Друзі, вітаю вас на сесії. Сьогодні у нас спецвипуск і поговоримо про фестиваль FanCon, який відбувався 8 та 9 червня. І сьогодні ми поговоримо саме з організаторами, їхню сторону цього дійства, і також зауваження зі сторони блогерів, які записали невеличке інтерв'ю стосовно цього фестивалю. Я впевнений, що більшість з вас були присутні на цьому фестивалі, і у вас залишилися, як мінімум, чудові позитивні враження від цього. А також поговоримо про YouTube сектор. Тож, з нами сьогодні Арк, організатор цього дійства, і ми сьогодні з ним поспілкуємося. Вітаю тебе ще раз. Привіт. Це традиція постійно здороватися, наче ми з тобою ще не спілкувалися сьогодні. Ні, перший раз. Я взагалі не знаю, хто це. Давай з самого початку. Розкажи, будь ласка, про фестиваль FanCon. Чим він відрізняється від Комікону, тому що я, наскільки пам'ятаю, ви теж займалися організацією цього дійства. В чому їх різниця? Ну, окрім масштабності і кількості, тому що була така інформація, що вони мають декілька різні направленості і якусь там різну мету, я не знаю, як правильно це. Ну, дивись, тут така ситуація, що FanCon, він народився під час війни. На момент, коли ми не могли провести Комікон Україна по багатьом причинам, тому що головна – це Комікон величезний івент, на якому дуже багато людей, і жодна площадка не може його прийняти. Просто. Другий момент, ми хотіли проводити івент для того, щоб підтримати всіх фанатів поп-культури, тому що ми розуміємо, що потрібне місце, де вони зможуть відпочити, де вони зможуть згадати, як це було до війни. І друга наша мета була – це зібрати кошти на допомогу армії, або комусь, хто так чи інакше до цього дотичний. Тому було прийнято рішення робити новий івент на новій площадці, тому що якби ми взяли Комікон України і перенесли його на МВЦ, це було б щось не те, до чого люди звикли. Да? Тому що Комікон – це все ж таки відкритий простір, це маленькі закуточки, де ти можеш ходити, але при цьому це дуже багато людей, це різні сцени, і все це якось у людей склалося в голові, що це ось так має виглядати. На міжнародному виставковому центрі цього зробити неможливо, тому що це, по суті, величезний ангар. Але в цьому є як мінус, так і плюс. Тому що це дало нам відчуття масштабності, тому що коли ти заходиш в це приміщення, воно величезне, і ти відчуваєш той вайб, який є на конах в Європі або в Штатах. Тому що платформа цього не давала, там було по-іншому. Воно було прикольно, класно, але по-іншому. І другий великий плюс МВЦ – це величезне сховище. Найбільше, мабуть, по всіх площадках, які ми дивилися. Ні в кого такого немає. А в наш час це було дуже важливо. Тому було прийнято рішення, що ми будемо робити новий івент під новою назвою, і ми будемо в нього додавати деякі нюанси, яких не було на Коміконі. Наприклад, це був сектор YouTube, його не було. Це була зона UA Heroes. Тобто це зона, в якій були представлені справжні українські супергерої. Це ДСНС, це медики, це пожежники, це поліція, це третя штурмова. І ми хотіли, щоб люди змогли прокомунікувати з ними як одна людина з іншою. Тобто не як якась структура з відвідувачем, а як просто живі люди. І це реально спрацювало. Тому що дуже багато людей підходили, дізнавалися, просто спілкувалися, проходили майстер-класи. І ми отримали величезний фідбек позитивний як від відвідувачів, які цього ніколи раніше не бачили взагалі, так і від учасників. Тому що, наприклад, там ДСНС, які дуже скептично ставились до цього на початку, типу, як це буде, ми такого ніколи не робили, у нас немає такого досвіду, все. Вони просто приїхали і побачили зацікавлених людей, які просто йшли до них один за одним. Те саме було з патрульною поліцією. Вони приїхали, там спочатку була реакція в Інстаграмі, що ой, поліція, що, навіщо, як це буде працювати? А потім реально на їх стенді постійно є люди, вони спілкуються, дізнаються, там проходять їх ці тренажери, бачив, мабуть, це крісло, там окуляри. І це все класно і працює. Так само з третьою штурмовою. Були побоювання, хтось такий, військові на івенті, як це буде? Я кажу, хлопці, дівчата, це ж круто. Це, по-перше, 100% гарантія безпеки, тому що хто вам її забезпечить краще, ніж військові. По-друге, реально, третя штурмова зробила дуже багато, щоб зацікавити просто звичайних відвідувачів. Наскільки я знаю, що у них там після цього були і заявки по рекрутингу, і багато людей спробували себе там як і оператори дрону, і просто там спробували, поговорили і спробували, як це відбувається там тактичні дії, стрільби. Це були, звичайно, симулятори, але все одно. Результат був такий, що ми побачили реальний діалог між людьми на івенті
і хлопцями, які приїхали ну, реально з передка. І подобалось і тим, і тим. І тим, і тим. І це було реально дуже класно, тому що саме цю ідею ми закладали. Ну, це новий такий вектор комунікації, мені здається, набагато краще, ніж там просто агітація на білбордах або якісь там рекламне телебачення суха. Тут живе спілкування з людьми, які служать, які можуть щось розповісти зі свого досвіду. І плюс це було в такій дружній обстановці, де люди зібралися по своїм напрямкам інтересу, і вони бачать також і прихильність структур. Вони тут, вони також підтримують це дійство, можливість розкрити себе, проявити себе, і вони також цим показують і якусь підтримку культури та поп-культури. І це теж має такий вагомий спектр для людини, що там поліція або умовно там третя штурмова, вона відкреслюється там від косплеєрів, до прикладу, да, що вони в щось вдягаються, а умовно ні. Типу, ми теж тут, давайте до нас. Ну, це як мемні картинки, які зараз по інтернету шаряться завдяки стенду третьої штурмової. Це от вийшов такий трошки мем. До речі, по третій штурмовій був такий класний момент, от якраз ти згадав про косплеєрів. На стенді стоїть хлопець в костюмі, там, велетенський там, чи обладунок, чи щось таке на ньому. І я просто чую діалог, підходить один з хлопців з третьої штурмової, такий, о, класний обладунок, типу, подобається. А чувак із середини такий, а я до вас іду, коротше, от, там, закінчується івент, і я їду в рекрутинговий центр. Тобто, знаєш, як контакт, він набагато ближчий, ніж нам здається. Тому що, ну, я знаю, що там деякі люди приїжджали у відпустку до нас. Наприклад, у Lumos Orchestra ведучий Олег Самельник, він приїхав у відпустку, провів концерт, зібрали кошти для них. До речі, там була дуже прикольна інтеракція, не знаю, ти бачив чи? Бачив. Ну, у нас якраз в секторі YouTube був так, що ми спокійно бачили, що відбувалося на сцені. Ну, я маю на увазі цю фішку, як ми зробили збір. Так, градація цих рівнів і босів, ну, умовно. Ну, типу, да, як в іграх є Game Pass, там, да, ну, точніше, не Game Pass, а Season Pass. Тут було так, щоб прийти на наступний рівень, треба зібрати якусь суму. Так. Тобто, мабуть, це перший варіант донату, коли він всім сподобався, тому що твій донат одразу йде на армію, і він тобі дає новий трек, який грає оркестр. Ну, це класно. От. І я знаю, що там деякі з косплеєрів приїжджали. Це люди, які реально воюють, вони приїжджали, брали участь, потім збиралися і їхали назад. От. Тому в даному випадку у нас дотичність армії наших відвідувачів учасників, вона набагато ближче, ніж нам всім здається. До речі, була ще одна цікава фішка на фанконі. Вона була спільно анонсована з Олдбоєм. Зараз, до речі, я покажу тобі фрагмент, який ми записали з ним. І ти додаш трошечки від себе стосовно цього унікального артефакту. Дуже приємно, бо я нарешті фізично можу поспілкуватися. Але вимушений спілкуватися тільки на тему фестивалю. На жаль. Окей. Давай з самого початку я хочу запитати саме про подарунок на розіграш, про консоль, яка от була анонсована для цього фестивалю. Можеш мені, будь ласка, розказати саме про цю консоль? Як вона була створена? Чи якась це крафтова, чи якась лімітована версія? Що це саме? Це мені написали організатори фестивалю, коли тільки ми домовлялися там взагалі про фестиваль, там коли я приїду, як я буду і так далі. І вони мені написали, що ти ж постійно робиш збори, можливо, давай ми зробимо ще щось таке кльове. Я кажу, ну давайте, вони такі, давайте, може, зробимо цю штуку в вигляді артефакту для цей. Я кажу, ну давайте, але треба узгодити з розробниками. Вони узгодили з розробниками, узгодили з третьою штурмовою, відзняли все, ми разом там кидали мені матеріали, ми це все погодили. І тобто левова частка, напевно, що саме цього організації самого цього девайсу, це саме організатори фестивалю це все зробили. Я просто був, можна сказати, як майданчиком, на якому ми збирали по великому рахунку кошти. Ось сам дизайн, це він по суті ідентичний з дизайном цього, що ловить артефакти з Stalker 2, буде це колекційне видання. І вона практично ідентично виглядає, але це Xbox, який так от обробили. Насправді дуже класно вийшло. Здається, дизайн дивно, якщо я не помиляюся, робили. Це... Я не підказую. Не підскажеш, так? Ні, У мене просто в пості було, я не пам'ятаю, тут напевно, що знизу буде писати. Не факт.
це розробляє. Я на 99% що впевнений, що приймала участь дивна агенція під назвою Дивна. Дивна агенція. Агенція під назвою Дивна, яка, здається, розробляла дизайн. І ще якась команда саме втілювала його реально. Ну, слухай, дизайн такий доволі специфічний, тому не дивно, що дивна компанія робила цей дизайн. Слухай, я думаю, що ти велику кількість фестивалів вже був присутній не тільки в Україні, а й за кордоном. І на твою думку, фанкон, який зараз відбувається, наскільки він відрізняється від подібних дійств за кордоном, або тих, які вже відбувалися в Україні, той ж самий же Комік-кон? І, можливо, наскільки він став краще в цьому форматі, в якому ми зараз відбуваємося? Ну, дивись, наскільки я знаю, я, в принципі, почав їздити на такі фестивалі якраз з Комік-кона останнього, який був якраз в коронавірус. Ось, і конкретно, щоб в павільйоні, то це, я казав організаторам, що це дуже схоже на Gamescom, просто менших розмірів. У Gamescom там 11, здається, павільйонів, тут, відповідно, один, але Ну, просто так. великий. Але по рівню, по якості, це, ну, цей нічим не уступає, просто уступає розмірами, так би мовити. Але ну, знову ж таки, війна, в нас така ситуація, що в принципі він більше, на жаль, не міг бути. Але знаєш, чим менше приміщення, ну скажімо так, масштабі, тим воно більш компактно. Тому що згадуючи, наприклад, останній комікон, який був, велика кількість території, і поки ти знайдеш де що, ти облазиш, вже нічого не хочеш. Тут більш воно локально, більш так от, дружненько один до одного. І ще невеличке питання. От ми вже побачили, який був формат YouTube-зони. Це міні-сцена, де ми спілкувалися з глядачами питання до блогерів. Також контактна частина, де кожен глядач і відвідувач фестивалю міг поспілкуватися тет-а-тет і спілкуватися. І на твою думку, чи цього достатньо, і чи ще щось би було потрібно в цьому стенді додати, якоїсь інтерактивної зони на наступний фанкон? Ну дивись, чесно тобі скажу, я не організатор, я учасник. Ні, от як учасник, от твоя думка. Ну, знову ж таки, я думаю, якби було більше, ну, наприклад, я бачив там аркадні автомати. Мені здається, що було б класно, якби вони були. Тому що це якраз такий, як це, сегментований такий підхід, коли там умовно Mortal Kombat, одну катку можна зіграти на аркадних автоматах, сфоткатися і там, і інші там підійдуть і будуть інші грати. Ну так. Тобто це, мені здається, що умовні аркадні автомати, плюс той ж, наприклад, там Рендарос, він розказує дуже багато про ретро. Тут, по суті, тільки на там, де дві консолі стоять і все. Мені здається, враховую. Але знову ж таки, це з погляду на ігрових блогерів. Але тут не тільки ігрові, тут ще й кіношні блогери. Тобто, це залежить від того, як вибудовує, навколо чого вибудовується фестиваль. Бо якщо, умовно, у нас тут дуже багато косплеєрів, і мені здається, що багато в чому він вибудовується, в тому числі і на косплеєрах. Тому насправді дуже важко організувати. Я не організатор, я не знаю. Мені організатори писали, вони пропонували мені зробити якийсь мій стенд, але оскільки я інтроверт, я супер себе нервово почуваю взагалі на публіці. Там десь, коли вчора в нас була ця сесія, ми щось сиділи, спілкувалися, я себе супер нервово почуваю, якусь дурню говорив час від часу, тому що, ну, знову ж таки, я інтроверт і мені важко це, але загалом дуже приємна атмосфера, дуже класно, дуже кайфово тут знаходитися. І я не знаю, як, ну, звісно ж, можна якось покращувати, якось, ну, умовно, якісь там сферичних гусів в вакуумі, але як це зробити, мені сказати складно. Чисто з моєї точки зору, з ігрового блогера, кажу, мені, наприклад, не вистачало б якихось аркадних автоматів умовних. Більше інтерактивних зон. Так, якихось інтерактивних, щоб там, ну, наприклад, люди просто могли підійти, там, сфоткатися і там зіграти якусь там одну. Я тебе зрозумів. Ну, якщо наступного разу будеш планувати свій стенд, я прийду до тебе волонтером. Та я вже досвід маю, так що резюме в мене є. Мало ймовірно, бо я знову ж таки. Я буду мало ймовірно, ти не підходиш. Ні, мало ймовірно, бо я інтроверт, мені дуже складно. Стосовно консолі Xbox, як Олдбой правильно сказав, так, ну, як це сказати? Первинний дизайн цієї консолі розробила агенція Дивно. Ця агенція робила весь дизайн фанкону, який ви бачили. Тобто це і сцени, постери, там мапи, все, що ви бачили з брендингом фанкону, це їх робота. Після цього ми звернулись до майстерні Game Funcraft, і вони втілили це в життя. Тобто
По суті, там над цим дизайном працювало 3 сторони. Це дивна agency, Game Funcraft, ну і трошки я. Тому що я зібрав, я побачив, що вони намалювали, я поспілкувався з хлопцями, що можна зробити, що можна додати. Потім ми побачили ось цей артефакт, який буде в колекції. Ну, точніше, це не артефакт, це контейнер для зберігання артефактів, який буде виглядати як лампа. І ми склали це, коротше, зробили Apple Pen для цього всього. І я прийшов до хлопців, кажу, ви таке можете? Вони сіли, покрутили. Так, каже, ізі, ще й грати буде, ще й буде там, і крутитись буде. Кажу, ну все, давайте робимо. От. І головна фішка цього всього проєкту, що всі, хто над ним працювали, вони працювали, по суті, ну, або безкоштовно, або за там, витратні матеріали, типу такого. Тобто ми, по суті, придбали тільки Xbox, і все. І ми його виставили на цей збір для Олдбоя, зібрали 1,1 мільйона гривень. Третя штурмова залишилась задоволеною. Це дуже класно для нас, тому що це наш перший збір. І можу, я не знаю, можу чи не можу. Ну, з Олдбоєм, коротше, ми про це вже говорили, і ми плануємо повторювати таку штуку. Ми будемо робити консолі по іншим проєктам. І теж будемо виставляти їх як приз для зборів якихось тематичних. Це буде або на армію, або якщо навіть війна закінчиться, ми можемо спробувати зробити такий збір для цивільних, які потребують коштів. Тому будемо пробувати, будемо повторювати. Нам сподобалось, сподіваюся, що це сподобалось і всім, хто приймав участь в цьому. Я думаю, що так. Тим паче, головна мета була саме підтримка армії, і це чудово, що все вдалося, і змогли зібрати кошти, які підтримують наше військо. І підійшли до цього з творчої сторони, і це доволі цікавий момент. Стосовно саме те, що було зазначено за YouTube-зони і за інтерактиви, щоб більше було зосереджено ігрових якихось консолей, або там ретро апаратів, я вже забув, як вони? Аркадних автоматів, які там були присутні, як окремий стенд. Олбей якраз згадав, що було б, можливо, краще, якщо вони були поряд з нами, тому що схожа тематика, велика кількість ігрових блогерів, і вже була якась інтерактивність з присутніми. Ну, дивись, сектор UA YouTube, як правильно було зазначено в ролику, він відбувся вперше. І у нас, звичайно, була мета познайомити людей фізично з блогерами. Щоб вони прийшли, сказали привіт, пофоткались і реально відчули, що це жива людина. І, ну, можливо, треба дивитися її частіше. От. А також, можливо, познайомитись з кимось новим. Тому що там були, ну, навіть для мене нові блогери, яких я не знав, на яких я підписався. І тепер я іноді дивлюсь контент, тому що, ну, це реально цікаво. Але ми це зробили в тестовому варіанті. І ми не знали, який буде фідбек як від блогерів, так і від відвідувачів. Ми побачили, що все класно. Мені здається, от тобі як? Тобі сподобалось взагалі? Чи... Я можу дуже багато і довго про це говорити. Давай поза інтерв'ю. Ну, тобто, в цілому... І в цілому мені дуже сподобалось. І ладно, я маю право, це моє шоу, буду Давай, казати. насипай. Я навпаки хотів би сказати величезне дякую. Тому що, по-перше, для блогерів це була величезна підтримка. У наступних фрагментах відео, які ми будемо додавати, ви також неодноразово будете чути цю подяку в сторону організаторів. Тому що, по-перше, це має унікальну можливість об'єднання. Велика кількість блогерів, які були присутні, вони роззнайомились фізично, навіть, можливо, деякі запланували якісь колаборації, взаємодію, підтримку і так далі. Це плюс розвиток. Більшість глядачів, які були присутні, змогли вживу поспілкуватися, а живе спілкування, воно відрізняється. Тобто це був плюс для блогерів, тому що те, як ти ведеш контент, і, можливо, там є якийсь творчий образ умовно, він може відрізнятися від живого спілкування, і це було більш позитивно. Плюс у нас були моменти, що деякі з глядачів хотіли розпочати ютуб-шлях, і вони мали нагоду тет-а-тет запитати якісь там питання, які б вони, можливо, не змогли би скомунікувати з блогером в форматі коментарі під відео. Це було трошки інакше. І саме головне – це також підтримка організації в сторону популяризації українського контенту, тому що наразі, який, знову ж таки, зазначив Фронті Олбой, коли був піковий бум, це одне, зараз іде спад. І будь-яка інформаційна підтримка або платформа, яка може підтримати, це вартує багато. І тим паче ми всі розуміємо, і блогери, які були присутні, що так чи інакше це вартує грошей.
І те, що ви зробили стенд, це теж вартує грошей, на які вам потрібно було кошти виділити. І я розумію, що в форматі всього, що відбувається, бюджет не резиновий, не гумовий, його не розтягнеш, а можна ще то, а можна ще то, і ще то. І тому, відповідно, ми всі розуміємо, що це тестово. Ми всі розуміємо, що, можливо, можна було додати і слона туди запихнути. Але як питання, були б гроші і було б це доцільно. Почнемо ще з цього. Я якраз це і хотів почути. Тобто, наша первинна мета, вона спрацювала, вона досягнута. Тобто, це було цікаво і відвідувачам, і блогерам. Відповідь на твоє питання витікає з цього. Звичайно, нам далі цікаво розвивати цю зону, робити її більшою, робити її цікавішою і різноманітнішою. Тому, якщо є такі запити, то, звичайно, ми це можемо зробити. Але не будемо забувати, що у нас були блогери не тільки ігрові, і нам треба додавати якісь інтеракції для інших. В принципі, є ідеї стосовно цього, подивимось, вони будуть працювати чи ні, будемо обговорювати, і я сподіваюся, що ця зона буде зростати з кожним роком, і в найближчий час вона стане не менш популярною і як по відвідуваності, так і по розміру, ніж там зона коміксів або там зона маркету або настільних ігор. До речі, цікавий факт. На YouTube-зоні була присутня Ніка Карузо, і ви би бачили ту чергу глядачів, які хотіли зробити підпис, сфотографуватися. І при цьому навіть нашу кураторку пані Келі цілий день штурхали, коли буде Ніка, а де вона, а то, бо всі ж блогери знову ж таки були присутні на YouTube-зоні, але десь могли відійти на інші стенди, подивитися, що де як. І зараз цей фрагмент ми покажемо. Нік, таке питання стосовно загального фанкону дійства цих 2 дня, як вони для тебе? Наскільки тобі сподобалось сам цей фестиваль поп-культури? І друге питання, до якого ми з тобою перейдемо, це імпровізація ютуб-зони. Тому що це вперше, коли на фестивалі поп-культури було саме ютуб-зона. Тож, давай спочатку про фанкон. Так, фанкон мені дуже сподобався. Для мене було, мабуть, головне відкриття в плані мого каналу. До мене багато прийшло людей. Це було дуже цікаво. Багато людей в косплеї, дуже багато на фестивалі косплею, що навіть в приємному плані здивувало. Дуже всі креативні, багато хто робить костюми самостійно. Атмосфера просто бомбічна. І дуже, що мені подобається в фестивалі, так це те, що все ж таки дуже багато зборів, і цей фестиваль допомагає не просто відволіктися, а саме працює на гарну справу. Стосовно ютуб-зони. Це імпровізація, знову ж таки до цього повертаюся. Я так розумію, що для тебе, можливо, це було і здивуванням, коли велика кількість чергами до тебе, твоїх глядачок, глядачів, звернулися до тебе, вони з нетерпінням чекали тебе. Я тобі чесно кажу, з самого ранку мене гукали, питали, а коли буде Ніка, коли буде Ніка? Вас замучили. Ні, чому? Я навпаки, це було дуже приємно. Я от не очікував ще на ютуб-зоні, коли от вона формувалася, що буде отакий взаємозв'язок між глядачем і блогеркою, і блогером. І коли я бачу, що є цей взаємозв'язок, що люди приходять сюди не тільки виключно там подивитися на стенди, а вони хочуть подивитися тебе, ну, чесно кажу, це дуже чудово, це дуже кайфово, і я реально дуже радий, що в тебе така лояльна аудиторія. Дякую. І тому хочу запитати, от сама зона, вона доволі у нас цікаво розташована, тому що у нас є контактна зона, де ми можемо спілкуватися з глядачами. Є зона, де ми задавали питання, це як сцена, аудиторія. На твою думку, чи треба щось змінити на наступний рік, якщо буде проводитися, знову ж таки, якийсь фестиваль і буде традиційно вже додана ютуб-зона? Що б ти додала би, або що тобі сподобалось, або не сподобалось? Насправді я розширила зону, обов'язково, треба більше на місця ютуберам. Також єдине, що б мені хотілося, це, мабуть, більш розпланувати цей час. Тому що бачите, як вийшло, дуже багато людей, і ти тільки відходиш, тебе вже просять. І дуже б хотілося, мабуть, розділити, там, наприклад, 2 годинки, 1 блогер, 2 годинки, 1 блогер. Це було б дуже круто і практично. А так, мені насправді все дуже сподобалося. Можна додати більше фотозон також. Так, все дуже круто, я дуже вдячна організаторам, те, що у нас своя така особлива зона. Мені здається, всім дуже сподобалося. Було дуже затишно,
Ось, можна ще стільчиків додати до столиків, Це факт. щоб можна було, наприклад, з тими глядачами і поспілкуватися. А так все дуже круто, насправді. І ще такий момент. В будь-якому випадку люди якось вчитують важливість будь-якого стенду. Да? Галерея художників це от розвиток художнього напрямку і підтримку. Галерея коміксів, книжок це про читання, це про популяризацію читання та мови. І так можна продовжити по різним стендам. От стенд UA Ukraine, YouTube. Як вона щитується? От як ти побачила стенд, і яку ціль цього стенду ти для себе розкрила в цей момент? Ну, мабуть, основна ціль це все ж таки розвиток українського Ютубу. Це дуже важливий, навіть я можу сказати, жанр, тому що зараз навіть якісь шоу переходять у Ютуб. Це дуже важливо і у розвазі, і взагалі важлива тематика. І насправді зараз український Ютуб, навіть я можу сказати про свою особисту нішу. Все ж таки хотілося б більше розвитку, більше людей, щоб залучалися, щоб дивилися. Тому ця зона, вона навіть може надихнути людей, які не дивляться, коли вони тут. Їм буде цікаво, і вони самі захотять когось цікавого знайти, подивитися. Тому так, ця зона дуже важлива саме для розвитку українського Ютубу. Я з тобою повністю погоджуюся. Дуже тобі вдячний. Друзі, якщо ви, на жаль, не змогли долучитися до фанкону і поспілкуватися з Нікою, я маю надію, що наступного року, якщо відбудеться знову ж таки той же самий фанкон або будь-яка інша подія пов'язана з поп-культурою, і вже традиційно, не експериментально додадуть ютуб-зону, ми обов'язково побачимося з вами, ви обов'язково побачите з Нікою. Та я думаю, ви і зараз можете побачити Ніку, подивившися летсплей відео, але якщо ви захочете вживу поспілкуватися з нею, я думаю, що наступного року ця нагода може бути. Дякую велике. Дякую вам. Дякую тобі ще раз. Дякую. Дуже приємно. Дякую за інтерв'ю. Дякую. До речі, з ще одних цікавих пропозицій, які ми чули від наших блогерів, це було від пана Рендароса. І зараз маленька вставочка. Денис, твої враження про 2 дні фанкону, про самий фестиваль і про першу виставку UA-зону ютуберів на цьому фестивалі. Фанкон це супер, насправді. Я коли сюди зайшов, я такий, нарешті я вдома. І це без іронії, це насправді правда, тому що тут дуже багато людей по інтересам, яких можна знайти. Дуже багато магазинів, дуже багато класного мерчу. Я встиг, пофоткатися з купою людей, зі мною купа людей вирішила пофоткатися. Мені дуже приємно, що мене впізнають. Мені дуже приємно впізнавати інших людей. Це просто топчик. І я тут накупив, скупився на 4 тисячі гривень. Я купив книгу, енциклопедію по Зельді і купив картриджі для старих консолей. Словом, це просто імба, це дуже круто. Тут навіть тут багато активностей. Тобто прикол в тому, що ти коли йдеш, тобі завжди є що робити. Кудись піти на якийсь квіз, кудись піти на концерт, подивитися там, поспілкуватися там. Щось, знаєш, дуже круто, що окрім того, що тут багато стендів, які щось продають, дуже багато, що ти окрім цього всього, багато з ким можеш поспілкуватися. Тобто ти можеш підійти там до творців якогось мультика, тут є такі, чи якогось коміксу, поспілкуватися, задати їм питання. І, нічого себе. Таке ж саме, до речі, у нас з ютуберами. І там, до речі, великий попит. По-перше, серед самих ютуберів ми там зустрічаємося і бачимося туди. Якось прийшли 2 дівчинки, фан-клуб університету Чупарського. Вони там познімали ми всілякі приколи, ми попідписували там щось у зошиті, було дуже прикольно, дуже кайфово. Дуже класно, що я запостив у постику соцмережі, написав, що якщо що, підходьте до мене, спілкуйтесь. Дійсно, люди підходили і не тільки фоткались. 3 людини навіть підходило зі мною, спілкувалися, розповідали, питалися про YouTube, що там поговорили з ними про ігри. Було прикольно, людина мені показала свою 3DS-ку, ми сфоткалися на її 3DS-ку. Насправді дуже багато всяких приколів. Тут, величезна штука з цими з лего-приколами, там ціле місто,
Я б, можливо, додав би у YouTube-зону, якби тут, напевно, було б краще більше фінансування, то я б додав би тут більше якогось мерчу. Тому що люди обожнюють мерч. Я от підглядів у одного стенду, у них там збір, і за донат на збір на різні суми ти можеш там взяти то футболку, то стікери, то щось інше. І це доволі класно. Я вважаю, що цього тут не вистачає, тому що попит є. Я минулого разу, коли був на Коміконі, я свій мерч роздавав просто від себе. І я думаю, що я би з радістю би продавав або віддавав би людям би щось класне на згадку, окрім фоток, чи окрім, я не знаю, спогадів. От. Тому, так, зараз YouTube-зона просто класна. Єдине, можливо, наступного разу її можна зробити ще крутішою. В принципі, питання, ну, наскільки я розумію, що я його правильно зрозумів. Давай так. Ми однозначно за колаборацією в плані мерча з блогерами. Ми, якщо це стосується нашого дозволу на використання там брендингу Фанкон на їх мерчі. Будь ласка. Якщо це в рамках івенту, будь ласка, робіть. Якщо ви хочете продавати власний мерч, будь ласка, робіть це. Це треба робити. З ким я спілкувався, я казав, що робіть свій мерч, продавайте його, тому що ви маєте можливість це зробити. Прийдуть ваші підписники, які це радо придбають. А потім ви ці кошти можете використати там на донат або на свої потреби. Це вже ваше діло. Як ви там будете вирішувати? Чи буде івент це робити? Ні. Тому що я вважаю, що це неправильно. Кожен блогер є сам власником власного бренду. І він має на цьому заробляти і має його просувати. З кимось одним, можливо, ми можемо зробити колаборацію і зробити там якусь футболку на загальній точці нашій, там офіційного мерча. Всі інші мають це робити самі. Це чесно по відношенню до них. Так, але тут питання таке, дивись, до прикладу, я от як блогер, я зайшов на Фанкон як відвідувач, як представник YouTube-зони, і от в мене є мерч. Тобто мені теоретично треба взяти якусь ще торгівельну площину, де був їх базар, щоб виставити цей мерч. А тут, напевно, питання було пов'язане з тим, щоб якась там точка реалізації мерчу була інтегрована саме в YouTube-стенд. Я зрозумів. У нас була така ідея, і ми з Келлі це обговорювали, просто на цей раз ми це не зробили. Це можна зробити і фізично, і технічно, це не надто складно. Знову ж таки, ми провели тест, ми подивились, як блогери взагалі взаємодіють з нами, як вони взаємодіють з публікою. І тепер ми розуміємо, що нам треба від блогерів для початку, щоб це спрацювало. Тому що є купа технічних питань, які потрібно узгодити між нами. Це не фінансові питання. Але це має бути порядок і зібраність з боку блогерів. Щоб не було такого, що ми заявляємо, що хтось буде, він буде з власним мерчем, під нього все робимо, а потім такий, я не приїду, щось в мене там, я захворів. Ну так, до речі, в наступному фрагменті, який ви зараз побачите, було питання стосовно саме розкладу, який може бути заявлений для всіх відвідувачів. Дивимося. І зараз ми запитаємо враження у Вела стосовно цього дійства. Цих 2 дня, не знаю, величезного спектру емоцій та, не знаю, дивинок, які можна було подивитися. А також обов'язково поговоримо з приводу YouTube-зони. Це перша тестова YouTube-зона, яка була додана до такого фестивалю. Тож, давайте спочатку враження про Фанкон. Це дуже крута штука. Я вперше взагалі на подібного плану фестивалях, бо я там на якісь комікони раніше не ходив. Це я вперше. І для мене це, по-перше, новий всесвіт. Я кожен день, хоча там, я був 2 дні, на другий день я все одно приходжу, все одно вау, і це тут, і це цікаво, і це я хочу купити, а тут я хочу це спробувати поїсти, а з цим хочу поспілкуватися. І це величезний спектр емоцій. Дуже круто, багато людей в косплеях, вибачте, трошки стомився вже. Багато людей в костюмах, косплеї – це щось унікальне. Люди, для мене косплеї – це просто вау-рівень, бо в мене не вистачило, напевно, усидчивості або певної творчості для того, щоб зробити круті такі костюми, які тут були. І
цікавий момент, що я не бачив тут поганих косплеїв. Дійсно, кожен костюм, кожен образ це щось вау. Я, правда, половину не розумію, що це за персонажі, бо тут багато аніме, але це дуже круто, справді. Щодо якихось додаткових побажань, напевно, було б прикольно, якби була якась конкретне розуміння, в який день який блогер буде, і щоб це знали не тільки там організатори або інші ютубери, а щоб це знали відвідувачі фестивалю. Бо до мене кілька разів підходили, казали, що типу, а оцей сьогодні буде, а цей був. Я кажу, ні, цей вчора був, сьогодні не буде, і так далі. І тому це важливо, щоб людина чітко розуміла, що, наприклад, вона купила квиток на другий день, прийшла, а її улюблений блогер був перший день, і це може трошки, не те, щоб сильно зіпсувати, але, можливо, людина йшла конкретно на якогось блогера. Тому оце важливо, напевно. Розумію. А в цілому дуже зручно стоїш, спілкуєш. Може пару стульчиків додати додаткових, коли вже іноді стомлюєшся стояти. Але так в цілому проста, лаконічна міні-зона, куди можна підійти і поспілкуватися. Тож, друзі, я сподіваюся, що такі івенти і надалі будуть у нас відбуватися. А і що обов'язково буде YouTube-зона. Тож, якщо, на жаль, у вас не вийшло завітати до Фанкона ці дні та поспілкуватися з Велом, я сподіваюся, що у наступному році, і дай Боже, що буде відбуватися знову ж таки Фанкон або якась інша подія, і де буде YouTube-зона, і у вас буде ця нагода, і у Вели теж, зустрітися з вами та поспілкуватися. Але ніщо не заважає вам скіпнути це відео, перейти на канал Велмуві та подивитися якийсь новий випуск. Але, знову ж таки, спілкування вживу – це краще, ніж просто подивитися відео. Дякую, Вел, що поспілкувалися трошки зі мною. Я маю на англійській, я може колись наберу сміливості, напишу тебе, запрошу до себе на інтерв'ю на сейшн. Я знаю, що ти не знаєш, що таке сейшн, я нічого з приводу цього не буду казати. Але, дай Боже, може колись ви побачите наше з ним спілкування. Дякую тобі ще раз. Дякую. Дуже доцільне зауваження та критика. Знову ж таки, я повторюсь, що цього року ця локація вона була тестовою, і дуже багато ми робили імпровізуючи. Не забуваємо, що у нас на дворі війна, і багато блогерів відмінялися, додавалися. Навіть в останній день у нас були зміни, люди, яких ми анонсували, навіть деякі не змогли приїхати. І тому розклад був просто фізично неможливим. На наступний раз ми, звичайно, зробимо висновки, і цей розклад з'явиться. Ми будемо більш прискіпливі до всіх учасників. І якщо людина не зможе нам гарантувати якийсь певний слот по часу, тоді вона буде, скоріш за все, в зоні вільного спілкування, а в розклад ми будемо ставити і анонсувати тільки тих, хто зможе нам сказати точно, зможе він бути чи не зможе, в який час, і буде нести відповідальність за свої слова. Тому що не з'явитись в певний час – це неповага до відвідувачів, як мінімум. 100%. До речі, наступний блог, який ви побачите вставку, це, напевно, біль всіх. Я це чув постійно на цій зоні. Не вистачає стільців. Зараз побачите. Скажи, будь ласка, що саме тобі сподобалося? Можливо, якісь стенди окремі, можливо, якісь костюми, що тебе, можливо, за ці 2 дні дуже вразило? Насправді вразило мене все, тому що я ніколи до цього не була там на комік-коні, на чомусь подібному. Так що я прийшла, і вчора, особливо коли тут було ще більше людей, ніж сьогодні, я взагалі була така, куди дивитись? Бо людей багато, дуже класних костюмів, косплеїв, просто неймовірна кількість. І також всяких стендів, як там маленький потяг їздить, там всяке таке, всюди ходиш, дивишся. Потім всякі майстрині, там що продають. І теж на все просто ходила, дивилась. І все це, звісно, вражає. І дуже мені сподобалось, що в суботу, 8 числа, ввечері був оцей концерт Люмінос оркестра. І я мріяла потрапити на їхній концерт. І так, це такий шанс був, я зобов'язана була залишитись послухати його. Мені, наприклад, не вистачило місць для сидіння саме для нас, бо у мене просто хвора спина, і я випадково доторкнулася. Нічого страшного. У мене просто хвора спина, і тому мені дуже важко було постійно так стояти біля столиків. Я би хотіла мати змогу там посидіти. А так,
в цілому, не знаю, в цілому, напевно, все так подобається зона. От ця. Люди могли підійти, подивитись на позаду цей стенд, на котрому зображені наші канали, вони там розглядалися, такі, я там цього знаю або не знаю. Так що. А стосовно YouTube, знаєш, от є такий момент, що кожен стенд, він є якусь мету. От, наприклад, ми бачимо стенд з коміксами або з друкованою літературою художньою, ми розуміємо, що це стенд не тільки продажу, а популяризації читання або друкованої продукції. Ми бачимо стенд художників, це не тільки продаж, це арт, це підтримка художників. І питання до Ютубу, і так само. Начебто мета зблизити глядача і блогерку та блогерів. З однієї сторони, яка може бути загальна мета для фестивалю? Просто поспілкуватися чи щось більше? Що ти читала для себе і виступити ціль тут з цього стенду? Ну, я погоджуюся з тим, що це важливо взагалі, зближувати, показувати, що блогери це не якісь там, не знаю, як недоступні люди, а звичайні такі самі, котрі вирішили просто робити контент. Так. Я думаю, що важливим також є час, як би так це сформувати. Коли почався більш активно розвиток української культури, з початком повномасштабної війни, я думаю, що це важливо, що ми формуємо саме своє українське ком'юніті, що ми маємо своїх, там може хтось навіть кумирів має, і можливо, подібне, ось як зона така ютуберів, вона сприяє укріпленню, можна сказати, зв'язків нашої спільноти. Насправді це питання, яке ми чули і від відвідувачів в коментарях, але я на це відповідаю дуже просто. От уявіть, в день у нас було 10 тисяч людей. Як ми поставимо 10 тисяч стільців на 10 тисяч квадратних метрів? Це ми не беремо питання, де взяти таку кількість стільців в Києві, скільки це коштуватиме і все інше. І інша сторона цього всього. Ви що, плануєте сидіти весь цей час? Насправді на жодному івенті, де я був, на великих конвентах такого немає. У нас ми зробили максимальну зону посадки, де у нас була навіть зона льошки, якщо ти бачив. Там так. Був ковролін з мішками, у нас була штучна трава на вулиці, там, і реально люди там постійно були. Але робити саме зони посадки, я вважаю, це неправильним, тому що людина має гуляти, дивитись, відпочивати. Ви за це заплатили кошти, а не за те, щоб прийти і посидіти. В крайньому випадку, як роблять досвідчені конвентомани, вони беруть маленький стілець з собою. Він складається, кладеться просто в рюкзачок і все, в тебе завжди є де посидіти. Але слухай, там така кількість всього відбувалося одночасно на фестивалі, і якісь анонси цікаві, і якісь лекції були, і тут там подивитися якийсь мерч, і косплеї виступають, і танцюють, і там блогери щось розповідають. Я не знаю, це як сісти на місці, ти все пропустиш. Все рівно формат фестивалю, він якраз і спонукає, що ти постійно маєш встигнути, тобто пройти все це і встигнути все побачити. Саме так. Я ж кажу, що реальний лайфхак – мати свій стілець. Це працює. Ми бачили це на багатьох івентах, і людина така стоїть в черзі на вхід, стояти ще годину. Окей, дістав стільчик, розклав, присів, всі такі. Окей, я це запам'ятаю. Наступний фрагмент, який ви побачите, має також доволі цікаву пропозицію, про яку ми пізніше з вами поговоримо. Тож, давайте запитаємо враження у Влада Storytel. Саме перше, це стосовно фанкона і стосовно дійства, яке відбувається. Можливо, особливо щось конкретне вам сподобалося із стендів або виставки на фанконі? Так, насправді, мене дуже вразив концерт цього Люмор Оркестра, по-моєму, так? Люмос Оркестра? З музикою з ігор. Мені шкода було, що я до кінця не лишився, але основне я почув це Fallout і Mass Effect. Я прям був вражений тим, наскільки вони підійшли до цих каверів, так можна сказати, дуже академічно і епічно. А щодо стендів, мені приємно було тут бачити Miniland.ua, тому що я їх знаю ще раніше по роботі. Я знімав сам про них програму, там як вони все це роблять. І я дуже радий, що незважаючи на всі випробування, вони продовжують робити те, що роблять, і навіть розширюються.
А загалом враження, ну, ви маєте розуміти, що це мій перший подібний фестиваль в якості гостя. Ну, тобто, да, дійсно, вперше мене запросили як блогера кудись. Тому для мене все ще трохи незвично, що так багато людей мене впізнають, хоча, зрозуміло, це якраз люди, які прийшли, мабуть, і зі мною поспілкуватися. І я, мабуть, навіть трохи не до кінця осягнув, як це круто насправді, що стільки людей, ну, я не буду перебільшувати, загалом, може, було людей 20, ну, пару дюжин, окей. Але, мабуть, половина з них казали, ну, не просто, що класний контент, що от мені ваш контент допоміг з чимось. Це прям такий класний фідбек, який от, здається, і мотивує, і заряджає робити ще, тому що в такі моменти, коли ти, ну, не знаю, не вистачає ресурсів, або щось там не клеїться, думаєш, блін, да кому це треба? Ну, всіх таке буває. Чи варто продовжувати, а потім ти згадаєш, це так. Просто люди, які тебе просто зустрічали, казали, що це потрібно, це цінно, і це, ну, я думаю, що мене це дуже надовго зарядило в цьому плані, да, це звучить як кліше, коротше, мотивації, але це правда, це чиста правда, це абсолютно щиро. Ми не зменшуємо важливість коментарів підтримки, які ви залишаєте під кожним відео для свого блогера, і це є теж мотивацією. Але, напевно, цей живий контакт з глядачем, який приходить і щиро каже, що твій контент є необхідним, або ти зміг підтримати, або ти зміг дати якусь користь, це набагато відрізняється від звичайного коментаря. Ми не принижимо це в рівнях, але цей емоційний вайб і енергетику, яку ви отримуєте, це на порядок вище. Так, тому що, так, звичайно, якщо ти просто подивився відео, і вже якщо ти залишив коментар, значить тобі захотілося прям сказати, що да, там це мало людей, да, відносно тих, хто подивилися, лишає. А підійти особисто, це ще більше, ну якась, коротше, ще більший бар'єр. Якщо підходять, то це вже, ну, прям точно, якби настільки сподобалось. Так, це воно є. Стосовно зони UI YouTube, це, по-перше, експерименти. Перше, коли на фестивалях поп-культури робляться спеціальні стенди, пов'язані саме з блогерами. Правда, прикольно. Наразі це експеримент, це перший раз так є. І зрозуміло, що можливо буде якісь прорахунки, скажімо так, по організації або по будові стенду. З вашого досвіду, які моменти вам сподобались по цьому стенду? І якщо на наступний рік UA-стенд буде вже традиційно додаватися до таких фестивалів, що б ви хотіли би додати? Мені все сподобалося. Єдине, те, що зауваження. Просто чому саме у Mortal Kombat? От зона, там грати Mortal Kombat. Ні, я маю на увазі, що це, як сказати, Так. це така стресова штука. Це, коротше, гравець проти гравця. Да, можна посміятися, все таке. Але я не знаю, може я не скажу просто конструктивно, що натомість варто було зробити, але ж не знаю, щось, коротше, що не так страшно, коротше, програти. Я можу на це питання відповісти. Дивіться, з формування цього стенду наразі не мало якогось, на жаль, великого фінансування. І деякі позиції стенду збиралися в розмовищі. І там деякі приставки, і телевізор, і я вже тут можу на правах реклами, один телевізор і одна приставка, і я поставив від себе. Ага. І ми вже виходили з того, які є компанійські ігри у кого, які були однакові, щоб, в принципі, люди могли поради. Але да, я погоджуюсь, що можна було і поставити звичайні гонки, типу Crash Bandicoot, без якоїсь жорстокості. Та ні, не в жорстокості, а в сенсі, що коротше, це він, це набагато більш така змагальна атмосфера в цієї гри. І якось, і воно так, і азарт, і все таке. Просто як людина, яка припинила грати в PvP-ігри, тому що у мене буквально підвищувався тиск, для мене це, я більше за PvE, там щось таке, в такому дусі, так. Менш стресово, тому що стресу і так вистачає.
Це вони є, але як ви бачили, збиралась велика кількість людей, тому що, до речі, ці приставки ігри були запущені для донату. Ні, я все це ціную, це якщо вже, ну, ви самі спитали, це якщо вже придиратися, коротше. Без питань. Да. Продовжимо з того, що якщо б на наступний рік відбулося якесь, знову ж таки, дійство, дай Боже, щоб Так. обставини так сталося, що це можливо було зробити, і як і наразі можливо це зробити. Який розвиток для цієї зони ви б могли би спрогнозувати? На основі того, що відбувалося на цих днях. Знову ж таки, закидую ідею. Не знаю, вона гарна, не гарна. Будь-яка ідея – це дуже гарно. Як то кажуть, в порядку бреда. Типу, зробити якийсь, коротше, концептуальний, ну, тобто, загальну мету створити якийсь концептуальний ролик. Ну, типу, заздалегідь продумати, що з ким якось записати. Ну, коротше, щось на кшталт YouTube Rewind, тільки не так всрато, як воно стало. Я зрозумів. Ну, типу, ні, що, щоб кінцевою метою, ну, кінцевим продуктом після цього фестивалю був такий прикольний динамічний ролик, не просто там серія інтерв'ю це там окремо, а щось таке, як суперський якийсь промо-ролик, ну, я не знаю, знову ж таки, в порядку бреда, щоб якийсь там блогери там буквально по кілька слів щось казали, а потім все це зліплялося, ну, знову ж таки. Або як на Оскарі слоумо. Ну так, ну коротше, і щоб в цьому був якийсь, коротше, концепт, або якась, ну, тематика, щоб з цього потім вийшов ролик, щоб з цього потім вийшов самоцінний ролик, який би був цікавий не лише нам, і організаторам, і там, і якось там, ну, щоб більше людей подивитися, о, а таке у нас існує, у нас вже YouTube отак розвиває. Ну, коротше, щось в такому дусі. Це доволі цікава ідея. Друзі, якщо, на жаль, у вас не вийшло завітати на ці дні до FanCon та поспілкуватися з вашими улюбленими блогерами, я маю надію, що цей тестовий перший YouTube-зона на FanCon стане традиційно або на якомусь іншому фестивалі попкультури. І що ви зможете наступного разу обов'язково завітати та поспілкуватися з улюбленими блогером або блогеркою, задати будь-яке питання або спросити поради. Але це не заважає вам у будь-якому випадку, коли ви скіпнете це відео, перейти на відео вашого блогера і побачити його знову. Дуже дякую взагалі за запрошення. І, ну, я можу сказати, що я точно отримав більше, ніж очікував. Тому дуже дякую. Це краще, ніж похвала, чесно вам скажу, коли людина отримує більше, ніж очікує. Дякую ще раз за бесіду. Дякую Я вам. сподіваюся, до зустрічі. Так, наступного разу. В цілому ідея прикольна. Просто знову ми повернемось до того, що ми не знали, хто буде, як буде, в якому форматі людина там зайде на 10 хвилин чи на цілий день. В цілому це прикольно. Тому що, ну, я думаю, і блогерам буде це класно. Там кожен сказав по 2-3 слова, а потім ми це все склали в один ролик. Там, наприклад, скажи там 3 слова про свої враження стосовно FanCon. І потім це все монтується в одне, і ми отримуємо результат. Це класна штука, чому б ні? Зробимо? Запам'ятали. Плюс-мінус. Це як там в інтернеті скріни не горять. Ми запам'ятали це. Насправді FanCon цьогорічний був дуже і дуже крутим. Ми дійсно його довго чекали. Звісно, ми чекали на Комік-кон, але ми розуміємо, що навіть в таких умовах такий фестиваль було провести нереально складно. І я неймовірно вдячна всім людям, які взагалі хоч трошки дотягнулися лапками до цього діла, тому що я уявляю, наскільки це було складно, відповідально, тому що все ж таки там багатотисячна аудиторія, і, ну, я розумію складності. Тому, по-перше, величезна подяка за це все діло. По-друге, що сподобалось, не сподобалось. Сподобалось, напевно, 99,9% всього. Звісно, що хотілося б більшого, але ми розуміємо всі нюанси. Що не сподобалось? Я навіть не знаю. Напевно, хотілося б трошки якось врегулювати графіками відвідування сцени, наприклад, тієї ж YouTube-зони. Я просто стикалася з думкою людей про те, що хтось приходив пошукати якогось блогера, а його не було в наявності, або він кудись відійшов водички попити. Не було такого чіткого структурованого формату питання-відповідь, тобто люди могли просто пропустити. Ну, я думаю, що це можна врахувати буде наступні рази, якщо вони будуть, я сподіваюся, схрещу всі свої пальчики. Насправді сподобалась більшість, тобто я не можу виокремити якісь негативні моменти, тому що якщо вони були максимально згладжені тим, що було позитивного. Тому ще раз велика дяка, сподіваюсь, побачимось іще, і завжди рада всіх пожмакати і всім передати привіти. Першу справу хотілося б
подякувати організаторам за такий фестиваль. Цього дійсно не вистачає. Побути в атмосфері таких же гіканутих, як ти, побачити людей, які зацікавлені тим, чим зацікавлений ти. Це косплеєри, це художники, це автори книжок, коміксів, коміксисти, ті, хто видають, хто пишуть, створюють комікси, багато-багато людей. За це окрема дяка організаторам побути в такому місці. От з приводу ж YouTube-зони, відповідаючи на питання конкретно по ній, то це прикольний досвід побачити людей, коли до тебе люди підходять, поздоровкаються, там привітаються, ти можеш поспілкуватись про якісь цікаві теми, як з іншими ютуберами, блогерами, так і просто з людьми, там, глядачами, які зацікавлені в твоєму або в контенті інших ютуберів. От, але чого не вистачало, це дійсно трошечки кращої організації, але перший раз був все одно нормальний. І, можливо, на майбутнє було б круто мати декілька умовно зон, тобто на одній YouTube-зоні, щоб була панель присвячена, там, наприклад, тому, щоб поспілкуватись з блогерами, пофоткатись з ними, задати ним питання, а інша зона, як стенд, яка була присвячена більш навчальним якимось матеріалам, або просто цікавим історіям про YouTube, там, про які ви як організатори могли б розказати, або ми як блогери могли розказати щось цікаве, не тільки просто відповіді на питання, але прям заплановано розказати якісь цікаві теми, топіки, про які б ми могли розказати. Да. Я розповідаю лор, а тут не можу скласти 2 речення. Так буває. Але ще раз хотів би подякувати за такий фестиваль. Чекаємо наступного. Дивись, тут все дуже просто. Все от примітивно просто. Зробити зону більше – окей. Але для цього треба трошки більше блогерів, які будуть зацікавлені в цьому. А зробити більше інтерактивів – окей, не проблема. Але давайте, будь ласка, фідбек, що робити? Це, якщо що, до всіх вас. Типу, якщо ви від нас щось хочете, ну, будь ласка, пропонуйте. Тому, в принципі, ми зацікавлені майже в будь-якій ідеї, якщо це не буде коштувати як Lamborghini. Це факт. Тому ми повністю відкриті, давайте свої пропозиції, давайте ідеї, ми будемо обговорювати. Якщо це можливо зробити, ми будемо це робити. До речі, на фанконі наші колеги могли мати таку можливість і зробити цікаві анонси про свої подальші плани та проекти. Дивимось далі. Продовжуємо наш дайджест та збираємо, колекціонуємо враження про фанкон. І зараз ми поговоримо з Олегом про його враження, про його особистий канал, а саме головне – про цікавий анонс, який відбувся саме на фанконі. Тож, Олег, давай спочатку про анонс, це, напевно, саме цікавіше. Вибачте фанкон, але мені здається, саме цікавіше. Те, що ми презентували? Так. Ми презентували, не побоюсь цього слова, перший в Україні фільм за мотивами фонду SCP. Якщо не знаєте, що таке SCP, ну, я гуглив. Я був дуже щасливий, що люди до нас прийшли, був повний зал, і це дуже круто, коли є підтримка, і дякую фанкон. А можеш більш детально пояснити анонс, в чому він відбувся? Цей проект ми знімаємо англійською мовою для закордонної, так би мовити, аудиторії. Але дуже хочемо показати, що ми знімаємо тут в Україні, і тому ексклюзивно для комікону, знову ж таки, не побоюсь цих гучних заяв, типу ексклюзивність. Ми передублювали весь. Це короткометражний фільм, він йде 22 хвилини. Ми передублювали українською і презентували нашим людям, щоб вони побачили, що в Україні теж можливо створювати, скажімо, творчі проекти, безбюджетні, але, скажімо, того рівня, який не соромно показати людям на великому фестивалі. По-перше, почнемо з того, що такий формат наразі на українському ютубі рідкість. Так, на закордонно дуже багато, але це дуже чудово, що у нас є український продукт і що буде він доступний також нашою рідною. І за це вам дуже дякую. А тепер стосовно самого фанкону. За 2 дні, які у вас враження? І саме головне, що конкретно, можливо, сподобалось із стендів або з якоїсь програми? По-перше, це мій перший фестиваль великого рівня, тому що, ну, ви знаєте, ковід, війна, тому це перший фестиваль, на якому я, тим більше, як учасник. Тому для мене взагалі вау. Вау, що це дуже масштабно, дуже ефектно і поєднання просто якоїсь кількості творчих людей
різних професій, різних ніж під одним дахом. І дійсно тут мало навіть кількох годин, щоб все ходити, подивитися, поспілкуватися. Це того варте. Чесно кажучи, якби ви робили це кожними вихідними, я певен, що люди все одно б ходили, тому що це те, за чим ми сумували, якщо чесно, за якимись масштабними фестивалями. Боюсь, кожного вихідних бідні організатори. Ми цих 2 дня трошки в запарі були з YouTube-зони, я вже мовчу про загальний фанкон. Друзі, продовжуємо наш дайджест та колекціонуємо враження на фанконі. І зараз ми поспілкуємося з XGTV. А особливо славою він зараз буде віддаватися за всю команду. Так що ось, як завжди, скинули нам вже підстава. Але я хочу тебе спитати стосовно саме фанкону, стосовно цього дійства, що тобі сподобалось, можливо, якісь конкретні стенди. І ми також перейдемо до теми саме експериментальної зони UA YouTube, який, в принципі, це перший, який з'явився на подібних фестивалях. Але давай спочатку про загальний фанкон. Загальні враження? Так, загальні враження. Круто, дуже динамічно, дуже скучив за великими фестивалями. Типу, декілька років цей застой я постійно переносив Comic-Con Ukraine. Вже прям не вистачало цього духу, я наче типу, в рідну стихії занурився знову. Це дуже класно. Тобто, коли бачиш всі ці косплеї, всі ці лиця, всі ці видавництва, комікси, просто очі розбігаються, не знаєш, за що хвататися, щоб не скупити нічого. Це просто дуже класно. Дуже сподобалося. Дуже сподобалася основна сцена, виступ оркестру, особливо я трішки музикант такий, я ньорд. О, це напевно був просто кайф. Да. А всі ці теми ігрові, да, вчора просто заліпав, от ноги вже там відказують, а я стою до останнього треку. От. Тобто дуже класно, дуже класний вайб, і люди впізнають, і взагалі, ну, дуже круто бачити, мені здається, чи половина людей в косплеї взагалі на Велика кількість людей була в косплеї? Дуже велика. Реально? Типу, навіть у порівнянні з останнім ще в ковідний час коміконом не так багато було людей в косплеї, наскільки я пам'ятаю. Я взагалі свій комікс видаю, там, типу, у мене свої приколи, тому я був зайнятий трішки. Давай розкажемо. В іншому світі комітет. Перший український мальопис, мені здається, що він перший з саундтреком вбудованим в... Ти дивишся комікс і паралельно слухаєш музику, а у тебе наче є кліп вибудовується. Йой, оце прикольно. Інді-комікс, буквально я автор і є один художник. Ми набираємо в команду художників, лайн-артистів, кольористів, різних абсолютно стилей. От, якщо супер коротко, це про світ доволі такого майбутнього, але в ньому все ще блукають величезні монстри породження хаосу. І Бог створює створінь, йому це набридло в хаос у світі, і він посилає своїх типу синів, напівбогів розібратися з цим лайном. І вони, зустрічаючись з сучасним світом, приходить, такий трішечки несостики, на цьому несостику. Спойлерити не будемо. Да. Кому цікаво, вже собі таку поміточку зробили, що треба більш детально познайомитися. А до речі, я можу довго розказувати, але мене тримати треба. Питання не в тому, питання в іншому. Чи є якийсь, можливо, вже сайт в тебе або якась сторінка, де більш детально можна дізнатися? Да, можна телеграми, інстаграм, Інджейната Камічі, чи в іншому світі комітет, якщо українською вбити, теж знайдеться. О, супер. Бо комікс українською, звичайно. Супер. Це супер. Друзі, напевно, те, що відбувалося сьогодні, це не передати просто словами через відео. Це треба бути тут локально на місці, відчути цей вайб, відчути ці емоції та побачити цю масштабність цього дійства. Я сподіваюся, що наступного році у нас буде можливість провести знову подібне дійство. І я маю сподівання, що YouTube-зона стане традиційною для цього івенту. І тут буде більше каналів, ніж наразі було представлено цього разу. Тож без вашої підтримки, без вашого фідбеку та без підтримки українськомовних каналів та, не знаю, просто коментаря, підтримку, позитиву для будь-якого починання, або починаєте самостійно вбудовувати свій YouTube-проект, все це можливо завдяки тому, що ми йдемо до спільної мети та вбудовуємо наше суспільне та культурний напрямок. Обов'язково, якщо у вас не вийшло цього разу завітати до фанкона та поспілкуватися з вашими улюбленими блогерами, я маю надію, що наступного року ви завітаєте та візьмете цю можливість в свої руки та поспілкуєтеся, тому що вживу це набагато інше, повірте мені. Ну що, друзі, повертаємося вже до більш гострих питань. У нас на фанконі відбувалися деякі такі інформаційні срачі, якщо це можна назвати, в сторону організації, в сторону фестивалю. Перший з них – це стосовно штучного інтелекту. Були нюанси, що на Гіг-базарі та або на алеї художників були присутні митці, які використовують штучний інтелект, і відповідно на цій базі там роблять якісь мерч, які продавалися на фестивалі.
Що з приводу цього ти можеш розповісти? Тому що я бачив і в Твіттері, що був заклик до організаторів, якісь скріни, якісь конкретні персони, які вказували, що вони порушують там умовні правила. Дивись, тут все дуже просто. В принципі, ми це все написали в нашій позиції в соцмережах. Ми не проти штучного інтелекту в цілому, але штучний інтелект категорично заборонений на алеї художників, тому що там можуть бути тільки ті люди, які малюють. Штучний інтелект – це не про малювання, це інше. А якщо хтось використовує в мерчі або в якихось там своїх якихось роботах штучний інтелект, будь ласка, просто не подавайтесь на алею художників. Для цього є маркет. Ми, в принципі, розглядаємо як варіант створити якусь окрему зону для людей, які працюють зі штучним інтелектом. Тому що це геть іншого плану робота, і це геть інший результат. І, в принципі, я допускаю, що це може бути цікаво для відвідувачів. Як це працює, що з цим робити, що доречно, що недоречно в цьому. Тобто, питання етичності також є, тому що є, наприклад, там Midjourney, який, ми знаємо, що він навчений на всьому. А є той же штучний інтелект в фотошопі, який навчений тільки на їх базі, і він робить геть інші речі. Взагалі. Слухай, це складне питання, тому що, до прикладу, як ви можете контролювати, на чому саме була згенерована ця позиція, да? В якоїсь крамнички? Якщо, до прикладу, створити окрему зону, яка і буде називатися, до прикладу, штучний інтелект, да? І люди, які туди підходять, розуміють, що це згенеровані якісь там зображення, товари на базі цього, ви ж не зможете перевірити повністю кожну дрібничку і кожен товар цього магазину, і як він це зробив, як він згенерував. Це все рівно може визвати доволі провокативні стички з людьми. Ні, тут все дуже просто. Ми звертаємось до правил фестивалю. Там чітко написано, що повну відповідальність за весь контент, який людина предоставляє на івенті, продає, використовує і т.д. т.п. несе конкретно ця людина. Тобто учасник несе відповідальність. Наша задача тільки їх повідомити. Тобто, якщо, моделюємо ситуацію, художник подається на алею художників, каже, я це все намалював, оплачує свою участь, а потім навіть в момент івенту з'ясовується, що в нього роботи з штучним інтелектом, ми кажемо, сорі, ви порушили правила, тому, будь ласка, залиште своє місце і звільняйте. Це тільки так. Так само стосовно авторського права. Типу, нам там закидали, що це порушує авторське право. Я кажу, вибачте, можливо, ви там люди, які знаєте авторське право досконально, у вас там є досвід роботи в цьому плані, да, ви там на рівні країни, мабуть, щось робили. Я, як людина, я не можу сказати, там, є в нього на це дозвіл чи немає. Тому що, якщо приходить людина з папірцем, де написано, що я маю там право на те-то, те-то, те-то. У нас такий випадок був. Видавництво Мімір Медіа, вони видають мангу, і вони, згідно контракту, мають захищати будь-які там прояви використання цього торгового знаку, зображень, текстів, всього. На маркеті була якась крамниця, я не пам'ятаю хто, в кого були принти з цієї манги. Вони до нас звернулись напряму, сказали, можна щось зробити, або ми викликаємо поліцію. Я кажу, зараз ми з ними прокомунікуємо. Якщо ні, поліція є у нас чергові прямо на івенті, будь ласка, беріть їх і проходьте, складайте протокол. Ми прокомунікували з крамницею, вони все прибрали, питань немає. Тому я ж кажу, що стосовно штучного інтелекту у нас відношення, ми не проти, але ми вимагаємо від людей бути послідовними у власних діях і словах. Тобто, якщо ти кажеш, що ти художник, будь ласка, художником. Якщо ти використовуєш штучний інтелект, кажи, що так і є, і давай працювати в цьому напрямку. Стосовно, як ти сказав, етичності, на чому це згенеровано, якраз звідси і народилась ідея створити якусь окрему локацію, де можна додати якісь або майстер-класи, або лекції, які про це якраз говорили. Що коли ви використовуєте ось це, наприклад, це працює ось так і так, ви отримаєте ось такий результат. Це, можна сказати, що етично, в нашому випадку. А, наприклад, якщо ви використовуєте Midjourney і продаєте це, це, в принципі, трошки тут є питання, тому що використовувались там роботи інших художників для навчання цього алгоритму. Хоча в мене є інше питання. А хто з художників навчився сам, такий ні на що не дивився, ніякою там картинкою не надихався і взагалі нічого не використовую. Сам такий, я намалюю зараз будь-яку картинку взяти.
Арт, це дуже доволі складне дискусійне питання, тому що наразі поки немає якогось чіткого алгоритму регулювання і якоїсь, не знаю, законодавчої бази, які має регулювати ці моменти, як воно має робитися, які бази використовують, і саме підтримка авторського права. Зараз будь-яке, не знаю, дискусія на цьому фоні, воно не має сенсу, тому що воно з обох сторін має як позитивні і негативні спектри. Я про це і кажу, що І тут складно, тому що може бути закид тобі, до прикладу, якщо ви створите зону, відповідно, де можуть бути також майстер-класи, тобі можуть сказати, ти спокійно пропагандуєш людям штучний інтелект, Так. вони подивилися, подумали, що це нормально, сприйняли нормально і пішли красти чужі арти, використовуючи штучний інтелект, який все ж таки може стягувати інформацію у загального інтернету. І винні будете ви, як організатори, які це показали і узаконили стендом, і поставили людину, яка каже, я вас навчу це зробити. Це теж таке спірне питання. Є нюанс. Коли я казав про якісь лекції або майстер-класи, це стосувалось тільки тих нейромереж, які можна використовувати, умовно, скажімо так. Да? Тобто, звичайно, це був би головний акцент. Ну і другий момент, що такій людині можна сказати, що ти класний художник, твій стиль дуже схожий на там, будь-який варіант художника. Да? Ти так класно сам придумав? Так. Ні. Тому я погоджуюсь, що зараз дискусію стосовно цього вести немає сенсу, тому що немає закону. Хоча б якогось. Ну так. Тому треба просто знаходити якусь золоту середину, щоб всі могли співіснувати. Ми розуміємо, що штучний інтелект вже нікуди не дінеться. Він залишиться. Технологічний розвиток. Це інструмент, який ми будемо використовувати. В фотошопі, повторюсь, штучний інтелект працює ідеально. Він допомагає, просто нереально тобі зекономити час, і це дуже круто. А він народився саме з того самого Midjourney, який накрав артів, мабуть, накрав, я не знаю, я знову ж таки ліхтарик там не тримав. Але, як кажуть, і ми отримали дуже потрібний всім нам інструмент. Тому дискусію можна вести, але є як плюси, так і мінуси. Продовжуємо наш дайджест стосовно вражень про фанкон. Як кажуть, колекціонуємо враження. І зараз запитаємо у Тадаші про його враження, про ці два колосально чудових, це я вже нав'язую свою думку, цих днів фестивалі, а також обов'язково поговоримо про YouTube-зону. Ілля, давай спочатку про фанкон, про стенди, про те, що саме було для тебе цікаво на цьому фестивалі. Особисто для мене фанкон – це дуже приємне враження. Воно залишиться в мене як дуже такий приємний спогад. Оці 2 дні вони були дуже цікавими. Особисто для себе я був вражений косплеєрами. Косплеєри мені дуже сподобались. Усілякі різні, наскільки вони запарюються над костюмами. Особисто для себе я виділив мисливця за гоблінами, там був косплей, чи мисливець, чи вбивця гоблінів, я не пам'ятаю, як це аніме називається. У нього настільки детально пропрацьований костюм, кольчуга і так далі. Я був просто вражений. І він так підіймає маску, а він пріє, у нього так піт просто по ньому стікає. І я розумію, наскільки тут косплеєри вкладають свою душу в те, що вони роблять. Дуже сильно подобаються зони з анонсами, ті самі наші ідеї, які показують тут свої якісь нові релізи. І старі релізи мені дуже подобається, що вони їх дуже гарно презентують. І мені подобається те, як гарно виглядають наші релізи. Тобто вся наша манга у Мальопсу дуже гарні. Дуже гарний стенд, мені подобається, як виглядає. Тобто до усіх стендів підійшли з такою собі любов'ю. Мені дуже це сподобалось. На якомусь стенді власник магазину був з татуюванням цього самого магазину на грудях. І це було дуже приємно. Я це пропустив. До мене розробники підійшли, тобто Даріус привів до мене розробника, і я пішов, побачив нову українську гру, дуже цікаву, детектив. І тут дуже класно, мені дуже подобається. Єдине, що хотілося побачити, це GSC Game World хотілося побачити з їх Stalker 2, але, на жаль, їх не було. А дуже хотілося пограти в нову українську гру, яка виходить, якщо так я розумію, вже цієї осені. Ось, загальні враження дуже класні. Я вчора був, я сьогодні був. Цілий день ходив, дивився, що там відбувається. І кожна зона, її можна як пробігти за 5 хвилин,
так можна і десятки хвилин вбивати просто на кожен стенд, просто роздивляючись, що тут, як відбувається і так далі. Люди тут дуже гарні, тобто такі всі доброзичливі. І навіть я випадково когось штовхнув, а людина каже, вибачте, а я сиджу, думаю, це ж я штовхнув. Я йшов, я бикував, а ти вибачаєшся. Да. Я дуже приємно вражений фанконом, мені дуже все сподобалось, як тут реалізовано. Да, рекомендую, якщо будуть далі подібні івенти, то я із задоволенням буду приходити. Сподіваюсь, що це все буде тільки нарощуватись і нарощуватись. А наступне питання стосовно вже наших колег-ютуберів. Ми всі подавали заявку на сайті, де заповнювали дані, вказували свій канал, і вже організатори та куратори дивилися наш контент, дивилися, чи проходимо ми по критеріям, які також були вказані у вас на сайті, для того, щоб бути присутніми як запрошені гості ютуб-зони. Але були моменти, що, на жаль, не всі колеги змогли долучитися по тим чи іншим причинам. Як проходив відбір людей? Я розумію, що, можливо, ти не відповідаєш конкретно як куратор за цю зону, але просто були, знову ж таки, деякі речі, що люди не проходили, тому що ви могли спокійно відмовити людину, якщо навіть вона підходила по критеріям, які були вказані на сайті. Чи можеш ти мені якось прокоментувати це? І чи можеш ти напряму мені сказати, не вказуючи на канали, які були самі такі причини, які не були вказані в списку на сайті, але які є вагомими, щоб не пропустити блогерів, щоб, наприклад, деякі мали розуміння, чому саме так відбулося? Ну, дивись, тут все доволі просто, тому що головний пункт відбору – це наскільки контент блогера підходить до нашого формату івенту. Це головний критерій. Причиною відмови може бути або з нашої точки зору недоцільність цього контенту. Ну, це може бути там якийсь умовний, навіть ігровий треш-блогінг, який ми просто подивились такі, ну і кому це цікаво. Тобто це аудиторія, яка це дивиться, вона просто так на наш івент не прийде. Якщо прийде, вона, скоріш за все, створить конфлікт. І нам це не потрібно, тому що наш івент, він про інше. На нашому івенті всі рівні, всі поважають один одного, вони поважають рамки людини і не намагаються комусь зашкодити. Ну, ми не про фізично, ми про там, морально і якось так. Якщо я бачу якийсь умовний контент, який будується на якомусь треші, то навіщо нам це? Ну, це просто не наш формат. А плюс, коли буває момент, що ти відмовляєш, а потім до тебе прибігає Шакалячий експрес, тут одразу бан на віка і все. Типу, я дякую, що ви прийшли, всі ваші друзі можете не приходити на наш івент. Ви знаєте, кому я це сказав. Не приходьте. Дякую. І ще таке питання. Я побачив на івенті велику кількість саме ігрових блогерів. А от стосовно саме напрямку кіно, було декілька. Із тих, хто були присутні, не з тих, хто були заявлені. Ми вже кажемо фізично, це вже інше питання. Але, до речі, я чомусь не бачив якихось оглядачів або ютуб-канали, пов'язані саме з коміксами, з мангами, і не пов'язаними навіть з косплеєм. Тому що я думаю, що у нас є блогери, які займаються саме туторіалами або оглядом косплею. І мені здається, в концепцію івенту вони підходять. І от як формувався цей пул? Тут ситуація наступна. Перше, це ми відбирали блогерів тільки з україномовного сегменту. Тобто, якщо це українець, який розповідає англійською, він нам, на жаль, не підходить. Про російську ми взагалі не говоримо, це не варіант на нашому івенті. Можливо, ми когось не помітили і не запросили. Ми не змогли охопити всіх, тому що ми реально під час підбору заявок ми знаходили самі нові канали, писали їм, спілкувалися і запрошували. Якщо хтось зацікавлений, ми вас не запросили, будь ласка, на наступний раз подавайтесь, ми будемо розглядати це в будь-якому випадку цікаво. А тут виходить так, що ви передивлялися саме тільки ті заявки, які люди самостійно подавали вам, чи ви додатково також робили самостійний серчинг каналів? Ми робили ресерч. Я в тому числі, і майже вся команда робила. І ми передавали Келлі там канали, які на нашу думку цікаві. Вона спілкувалася, якщо людині було цікаво, ми отримували заявку і запрошували, звичайно. Колекціонуємо враження на фанконі і зараз спитаємо думку та враження Маріан стосовно цього дійства, яке відбувається в ці божевільні 2 дні. Величезна кількість цього, але давайте більш детально поговоримо.
Розкажи, будь ласка, як тобі це дійство? Можливо, щось конкретно сподобалось, як якась виставка, якийсь художник або якийсь костюм. І взагалі, як тобі цей івент, який вже наразі завершується? Так. Я перманентно роздратована. Роздратована, що так ще небагато людей приходить. Ні, насправді, якщо дивитися по кількості людей, я прям дуже задоволена. Я очікувала, що буде дуже менше в рази, оскільки ми в складний час живемо. Але це насправді ось цей фестиваль, попри те, що це зменшена трошки подоба комікону, це прям показник хорошої якості. Очевидно, що є речі, які можна покращувати, додавати, переробляти. Але повірте, я була на Комікон Варшава і можу впевнено сказати, що українці роблять краще. Ми ні на що не натякаємо, просто констатуємо факт. Я просто, як це, патріотка України. Ні, направду. Мені подобається ця енергетика, мені подобаються люди, які сюди ходять. Тобто в нас є ком'юніті, гік-ком'юніті, якщо це можна так назвати. Індустрію, яку помітно вже, ну, оскільки я більше про мальописну індустрію, коміксову індустрію, я кажу з певненістю, що вона розвивається навіть попри війну. Тобто вона почала розвиватися ще більше, тобто вона вже розвивалася до початку повномасштабки, а зараз її ще більше стає. Тобто це для мене просто незрозумілий феномен як такий. Тобто мало би бути навпаки, так? Економічний спад, мобілізації і так далі. Тобто, але воно росте, попри все. Ну так, якщо згадати, от якось спілкувалася з головним редактором мальописа Романом Богачуком, і коли я запитав, чи є наразі з початком повномасштабного спаду от по торгівлі коміксами, по релізам, він каже, ні, українці стали більше купляти, більше читати, і наразі велика кількість анонсів почали зараз активніше виходити. Єдина проблема те, що наразі не всі типографії можуть відпечатати, віддрукувати цю кількість друкованої продукції. І також не забуваємо те, що, на жаль, в Харкові було влучання. І це теж є, по суті, культурним терором. Давайте це теж так зауважимо. Ну, скажу, що не тільки в Харкові друкуються. Я, наприклад, співпрацюю з видавництвом настільних ігор Бордова. Вони друкували свою першу гру «Арідник» на правах реклами. «Арідник» за кордоном в Польщі. Але був такий нюанс, що ми довго не могли отримати тираж через те, що блокували поляки кордон. Ой-ой. Ну, тобто не тільки одними ракетами, так би мовити, українська культура трошки застріє так в цьому плані, але ми отримали тираж і все було класно. Тобто, попри все, попри біди і незгоди, нам ніхто не робить погоди. Це є таке. На твою думку, якщо наступного року, знову ж таки, якщо, я сподіваюся, це от, якщо це значить якось таким негативом, я от так, відбувається наступного року знову ж таки фестиваль і планується ютуб-зона. Що б, на твою думку, було б доречно додати до цієї зони, того, що не було цього року, щоб, можливо, покращило б і стало б більш гармонічно або цікавішим для глядачів? Я зараз пожартую Стерненка. Я скажу, що я за це казав дуже довго, що сюди потрібно... Ні, це тупо не його цільова аудиторія. Зато глядачів було багато. Мені здається, що Стерненка тут ніхто не буде. З ним не будуть фоткати. Я жартую, ні. Стерненко бубочка. Це був жарт. Додати можна більше простору, очевидно, і крісла. Бо стояти дуже боляче. Це факт, це факт. Стояти боляче, але насправді дуже класно, що є окремий простір, куди люди можуть підійти, знайти свого улюбленого блогера і навіть познайомитися з ним. Знаєш, що класно було би додати? Це, власне, елемент знайомства з новими блогерами. Так. Тобто, це не біль, це реальність. Тобто, не всі зобов'язані знати конкретно, наприклад, в мене так. Але дуже багато людей, наприклад, про мене дізналися тут. Якщо про тебе тільки тут дізналися, я про себе взагалі мовчу, чесно скажу тобі.
Бо ти на Ютубі дуже давно і тебе знають люди. знаю. Я якраз можу, з точки зору ноунейму на стіні плачу, це з цими банерами, плачу Укрютуба, як я сьогодні жартую. Сказати, що для всіх сьогодні я був просто частиною команди організаторів, хоча я і не був частиною. скажімо. Тебе вписали сюди доволі органічно і не жалійся, тобі це нравиться. Все Не буду окей. жалітися. Ні, насправді я називаю себе кардиналом сірим українського Ютубу. Типу, мене знають всі внутрікові люди, я багатьом кому допомагаю і за кадром, і допомагаю. Я не продюсер, не думайте. Голосом, бо я голосова актриса також. І мені дуже подобається цей процес внутріковий, розвиток його. Знайомства, ми дуже класно тут тусили і, прикольно. Мені подобається все, що сприяє розвитку і популяризації українського Ютубу. Це факт, це факт. Друзі, якщо, на жаль, у вас не було можливості завітати до фанкону цьогоріч, і ви не змогли поспілкуватися з вашими улюбленими блогерами або блогерками, я сподіваюся, що наступного року ця можливість з'явиться, і ви обов'язково завітаєте та поспілкуєтеся вживу, тому що, повірте, це інші емоції, це інші знайомства, які вартують того, щоб приїхати в будь-яке місце, де буде проводитися будь-який фестиваль поп-культури. Це місце, де ви можете проявити себе, вдягнути, що захочете, і бути тим, ким ви хочете. Обов'язково завітайте на канал до Мар'ян. Боже, Мар'ян Блог. Я навіть цю помилку чи зробив. Ні, все Я прикольно. знаю себе. Мар'ян Блог. Завітайте, будь ласка, обов'язково на канал. Там є дуже велика кількість чудових відео, оглядів на комікси, мальописи. Також не забудьте про спільний подкаст з Нікаотікою, де вони дуже цікаво пісочать будь-які якісь там Ютубні теми. Ютубні Ми теми. обговорюємо ютубні теми, і ти знаєш, яка наступна тема буде? Конкуренція чоловічого і жіночого Ютубу. Опа, так, ця тема, до речі, підіймалася На в плані обговоренні. нас на обговоренні. А тепер стосовно команди, тому що ми постійно так абстрактно команда. Розкажи, будь ласка, про команду. Хто чим займався, і яка кількість людей це все організовувала? Бо я просто не представляю, яка колосальна робота була зроблена. Ну, дивись, в цілому це майже команда, яка працювала над Комікон Україна свого часу, без 4 людей. Один це співзасновник, мій партнер, він в ЗСУ і в нього немає можливості проводити івент. 3 інші члени команди, вони просто не змогли до нас доєднатися, у них є інша робота. І вони сказали, що, на жаль, у нас немає такої можливості, тому нам довелося шукати людей на заміну. Ми додали нових членів команди, вони відпрацювали, враховуючи обставини, в яких ми були, новий івент, новий брендинг, нова площадка, війна, відключення, тривоги, весь цей треш ідеально. Просто ідеально. Тобто, ти сам бачив, що у нас все було заповнено. У нас змінився куратор маркету, у нас змінився куратор коміксової зони алеї художників, у нас додалась зона Ютубу. В принципі, всі зони відпрацювали на ідеально, як на мене. Враховуючи обставини, в мене взагалі немає ніяких зауважень до цього. І відповідаючи на питання, скільки людей над цим працювали, я ніколи не рахував, чесно скажу. В принципі, можна зайти на сайт, подивитись, скільки нас там перераховано, там 10 чи 12 людей. Це основного складу. Мабуть, треба краще подивитись, бо це буде треш. Треба відповісти якось конкретно, скільки нас. Давай так, типово для ютуберів. Посилання на сайт з описом буде в описі. Іменно там на сайті ви можете побачити, скільки нас було. Да? Насправді там теж не всі. Я ж кажу, десь точно можу сказати, що від 10 до 15 людей постійно приймало участь. Це основна команда, яка працювала. До речі, зона YouTube мала цікаве сприйняття для кожного з блогерів. І ви це можете побачити. Те, що саме нове в форматі фестивалю культури, це поява саме YouTube-зони. Такого я не пам'ятаю, що колись робили на подібних івентах, саме на фестивалі поп-культури. Українським ні, але здається, раніше в нас були якісь там відеожара, ще щось таке, мені здається, щось таке було, там теж було. Саме в Україні і саме поп-культури. Мені здається, так, такого не було. На твою думку, наскільки це є необхідним, ця YouTube-зона, як вона спрацювала ці 2 дні, що вона дозволила блогерам, що вона дозволила глядачам цієї взаємодії між собою? По-перше, поспілкуватися. Це, напевно, найголовніше. До мене
дуже багато людей підходили, які казали, ти існуєш. Це, до речі, дуже, я собі якось це так зауважив, що дуже багато людей тебе не асоціює з реальною людиною, доки не побачать тебе в реальності. Тому насправді розвіртуалитись було дуже класно, дуже цікаво, дуже багато класних позитивних людей. Всі супер цікаві, кльові. До речі, дуже багато людей мені дякувало, що я саме розповів про фестиваль на своєму каналі, тому що вони прийшли тільки через те, що вони дізналися, що він взагалі існує, бо вони з інших джерел не отримували цю інформацію. Загалом, мені здається, що це дуже класно, тому що український YouTube на початку повномасштабки дуже сильно стрільнув, а потім, я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, частина людей повертається до російського контенту, можливо, якісь алгоритми Ютубу, але в загальному така тенденція трошки йде на спад, і мені не дуже подобається це. І тому потрібно постійно говорити, що український Ютуб існує, він класний, він якісний, і його потрібно дивитися, його потрібно підтримувати. І наші креатори нічим не гірші. Можливо, в них трошки менше досвіду, але вони точно нічим не гірші з будь-яких країн світу. Взагалі, я останнім часом дивився багато англомовного Ютубу, і в них дуже багато каналів значно гіршої якості, тому що вони часто, наприклад, не запарюються так, як наші, буквально креатори, яких там 2-3 тисячі підписників, зі світлом, з камерами. Вони можуть просто на веб вийти і на вебку наговорити, бо умовно там стався якийсь там суперновина, і вони не запарюються, вони просто включають вебку, записують, викладають. В нас навіть найменші ютубери дуже сильно запарюються над якістю, над тим, щоб глядачу було комфортно, глядачу було приємно дивитися. Тому треба підтримувати контент, треба підтримувати будь-якими можливими способами. Я вважаю, що це один з цих способів, і це дуже важливо і дуже круто. Щодо ютуб-зони, мені, по-перше, надзвичайно приємно, що моя фотка є там. І мій QR-код є там на мій канал. Це прям дуже круто. По-друге, мені подобається ця ютуб-зона, чим вона краща. Я, коли був на Коміконі минулого року, то там мене знаходило значно менше людей. Просто тому, що я вештався, всюди ходив, у мене не було якогось, притулку. Тут я, коли втомився, сиджу тут, посиджу, і люди впізнають, приходять, і у них є вже якийсь орієнтир. Вони знають, що якщо ютуб-зона, вже я Рондарос. Тобто це дуже класно, і знаєш, я себе відчуваю якимось, що я тут важливий, чи що я тут не просто як відвідувач прийшов, і, мені подобається. До всього дуже класно, що ми поспілкувалися з колегами. Тут дуже багато колег, малих і великих, і популярних, і менш популярних. І багато людей, які просто починають вести свій ютуб-канал, але їм цікаво долучитися саме до цієї зони, подивитися, що тут ютубери роблять, що можна. І це не питання. Бо ми тут стоїмо і ми можемо завжди відповісти на будь-які питання. Отут, до речі, був Q&A на цьому місці. Це було дуже весело, цікаво. Ми поговорили, нам позадавали дуже цікаві питання, пожартували, я відчув себе якимось, стендапом. Бо, тут, завдяки фанкону в цілому і окремо завдяки цьому стенду, я розумію, що приходячи на фанкон, не треба ніякого алкоголю, не треба ніяких клубних звичок бути веселим. Тут така енергія, тут стільки спілкування, стільки веселощів, що просто не отримати кайф неможливо. Тому, я дуже вдячний за те, що є ютуб-зона. Я дуже вдячний за те, що є фанкон в цілому. І, тут навіть зараз колеги стоять, аж хочеться до них підійти, щось поспілкуватися. Я тебе сильно стримувати не буду. І ще останнє питання. Хочу з тобою обговорити. Стенду. Що ти хочеш з цього стенду? Ми розуміємо, що стенд робиться з якоюсь умовною метою. Так. Роззнайомити людей, показати, що блогери поряд. Можливо, допомогти в реалізації свого ютубу порадами або задати якісь питання для своїх блогерів, які подобаються. Але в чому сенс саме ЮА-зони ютубу тут? Як ти це зчитуєш? По-перше, я можу сказати одне. Ютуб український – це взагалі місце специфічне. Чому воно специфічне? Тому що, на відміну від багатьох ютуб-тусовок та інших, навіть та, з якої, скажімо так, багато хто прийшов,
Ця ютуб-тусовка дуже дружня. Тут ютубери майже всі один одного знають. Тут саме от українськомовні, в тому то і факт. Тут майже всі, це зазвичай ті люди, які розуміють, що український ютуб – це щось відносно новеньке, але в якійсь мірі, можливо, знаєш, навіть андеграундне. Але разом з тим це дуже круто, тому що коли люди розуміють, що це щось от дійсно унікальне, щось таке, що прям вау, їх дуже цікавить зайти сюди. І ми тут дійсно кучно стоїмо, спілкуємося, з нами завжди можна поспілкуватися, задати питання і по Ютубу, задати питання про будь-що. Он до мене хлопець підходив просто поспілкуватися про ігри. І це було дуже приємно, бо мені аж приємно, що людина, вважає, що я та людина, з якою можна поспілкуватися про ігри. І мені насправді мало чи що, я не цього. Але я скромний просто. Так. Окей. Сама ця ютуб-зона, ідея це дуже крута, бо, по-перше, дійсно, кожен глядач-підписник може підійти до улюбленого блогера або кого він дивиться, поспілкуватися, сфоткатися, обійнятися, може іноді щось подарувати. Це дуже крутий, вибачте, communication. Це дуже крута комунікація з глядачами. Ти реально чуєш реальні відгуки на те, що ти робиш, бо коментарі або десь в соцмережах це одне, а вживу це зовсім інше. Плюс, з другої сторони, з точки зору власне блогерів, це дуже крутий нетворкінг, бо я познайомився з деякими людьми, з якими я взагалі не знав про їх канали, а виявились круті чуваки або дівчата, які роблять крутий контент, який я не знав по тим чи іншим причинам, але тепер буду знати і буду радити, і можливо якісь блогери між собою будуть комунікувати і робити якісь колаборації в подальшому. Тому це дуже крутий нетворкінг. Насправді мені дуже сподобалось, що саме є окрема зона для цього, бо люди знають, де шукати. Я там постійно в соцмережах писала, що я зараз на YouTube-зоні, можете підходити там, хто хотіли. Також це було вперше, коли взагалі до мене хтось підходили і казали, я там вас дивлюся, вау. І в основному підходили тут, звісно, але також мене і знаходили, коли я просто блукала. Якось писали, що навпаки приходили сюди, а мене немає, не змогли спіймати. Просто не хочеться постійно бути на одному місці прикріпленою, але час від часу повертатись на цю зону, це дійсно краще, ніж просто, як ти говориш, що коли ходили і десь там ловили їх. Також мені сподобався оцей формат, де нас запитували, прям дуже прикольно так. Що класно, навіть якщо це блогер або блогерка не сильно там відомі, наприклад, як я, то через те, що був такий формат інтерв'ю, інші люди зацікавились, послухали, якісь задавали питання, потім там знайшли тебе в соцмережах. Це класно впливає саме на розвиток контенту і взагалі. Давайте, по-перше, зараз, на жаль чи на щастя, але всюди треба шукати плюси. Українці усвідомили, що треба і робити, і дивитися українське. І це дуже круто, що люди переходять на українську, як і творці, так і глядачі. І ваша команда, зокрема, допомагає цим творцям знайти більшу свою аудиторію. Тому що, давайте чесно, це дуже важливо, українська мова – це виживання нашої нації. І тому для мене, як для ютубера, хоч і англомовного, скажімо, я роблю контент англійською, але це дуже важливо усвідомлення, що Україна і українці зацікавлені в українському. Тому що це не просто, круто, умовно, так? Це важливо для нашого виживання, і це... Не буду казати про економічні творчі фронти, ні, це трошки не про це, але це про те, чому ми будемо віддавати наш пріоритет, і не тільки пріоритет, а всю нашу увагу. Ми маємо викреслити російськомовний контент зі свого життя.
така маленька ремарка. Я з Маріуполя. Я 25 років розмовляв російською, споживав російську контент, мову, все що завгодно. Але я розумію, що якщо ця тенденція продовжиться, українців не буде. Сорі. Ну, це правда. Тому дуже важливо це висвітлювати, дуже важливо робити. Чим більше, тим краще. Так, друзі, ми те, що ми споживаємо, і це нас формує. І тому, якщо буде більше контенту українською, ми самі не помітимо, як ми плавно і самостійно перейдемо на українську. І тут не потрібно робити якийсь стимул або давити на людину. Ні. Ми напитуємося інформацією. І якщо цієї інформації буде вдосталь, і вона буде гарно подана, вона буде корисна, вона буде цікава, ми самі не помітимо, як перейдемо на українську. І тому, коли починаються нові ютуб-проекти, коли навіть старі ютуб-проекти переходять на українську та формують цей інфопростір, це дає надію на те, що у майбутньому, можливо, не в нас, а в наших дітей, не буде цієї проблеми з російщення, яке було, на жаль, у нас. Цього ми вже змінити не можемо з вами. Дуже тобі дякую за те, що трошки поговорив зі мною. Я сподіваюся, що наступного року YouTube-зона стане традиційною і вона знову відбудеться. І що буде більша кількість блогерів на цьому стенді. І ви зможете також, як і сьогодні, завітати та поспілкуватися вживу з вашим блогером. Тому що коментар – це, да, взаємодія, але живе спілкування – це набагато вартує більшого. Я сподіваюся, що наступного року ви так само зможете завітати на FanCon або на будь-який фестиваль і також поспілкуватися не тільки з блогерами, які були сьогодні, а також з блогерами, які, на жаль, не були присутні на цьому дійстві. Обов'язково, скіпуючи це відео, не забудьте завітати на канал і подивитися вже українською цікавий для вас контент. Дякую. Дякую ще раз. Мені сподобалося, не без огріхів. Мені дуже не вистачило трішки більш чіткої програми, коли хто буде сидіти. Так. Бо я просто повз проходжу, Олдбой сидить, спілкується з купою блогерів, такі, і два ряди. От, чи там хотіли, виявляється, щоб я тут посидів на дивані, а я не попав, наприклад. Да. Тобто трішки графіку. От, дуже прикольно, що така зона взагалі є. Я дуже кайфанув від оцього стенду з Я називаю «Стіна плачу». Стіна плачу українського ютубу, да. Прикольно. Да, не вистачає трішки, можливо, якихось активностей, бо я проходив, щось би поробити ще. Ну от класно, що був Мортач. Дуже респектую за ініціативу зі збором. Це дуже важливо, продовжувати донати на ЗСУ. Ось, у нас проходив збір. Класно, що була взаємодія дуже пряма з відповідними запитаннями. Дуже класно, коли там я бачив деякі люди, котрі цікавляться ютубом, чи просто хочуть почати власну кар'єру, щось будувати, відкривати свої канали. Це дуже корисно, бо ти так, немає іншої, наче спільноти якоїсь, де можна було це розвернути вживу. Тобто, якісь фан-зустрічі, це не то. У нас нема. Я не пам'ятаю, що були прям сходки якісь великі, от саме якихось хіба що окремих. Щось було окремо, але дуже локально і якось не те. Тому дуже класно, що якщо є така зона, треба просто більше, чіткіше, і буде класно, мені здається, в майбутньому треба просто продовжувати розвивати. Не виправдання організаторам, але проблема була в тому, що більшість блогерів або переїжджали конкретно на один день, або на 2 дні, і всіх заступувати, це було доволі складно. Але стосовно YouTube-зони, для мене це відкриття з тої точки зору, що я на інших фестивалях, навіть не фестивалях, а на таких ось заходах я ніколи не бачив YouTube-зон, тобто навіть на заході, де ютубери мають просто величезну аудиторію, там не було такого. І коли у нас сказали, що буде YouTube-зона, де будуть окремо блогери, до них зможуть люди підходити, не шукати їх по всьому павільйону, а саме ось буде конкретна зона, для мене це був знак того, що це круто. От для мене це був знак того, що українські блогери їх бачать. Вони не просто існують десь собі в інтернеті і говорять там десь тільки на Ютубі, а те, що з ними їх думки катуються. Тобто все, що говорять блогери, це важливо не тільки для їх глядачів в інтернеті, а це й важливо в загальному медіаполі. І тобто наша зона – це показник того, що нарешті у ютуберів починають помічати не просто як чувачків, які там щось говорять в інтернеті. Це точно. Тож, друзі, якщо ви не зустріли, на жаль, Ілью сьогодні на FanCon, я маю сподівання, що UA-зона стане традиційною для формату таких фестивалів. І в наступному році, щоб ми також змогли мати цю можливість зустрітися, і ви обов'язково зустрінетеся, поспілкуєтеся з Ільєю.
нічого не заважає вам включити відео і побачити його прямо зараз, як тільки ви скіпнете це відео. Але спілкуватися з людиною вживу і відео – це різні речі. У нас багато ютуберів, які говорять про гік-культуру. І було би дуже тупо не використовувати цю медійну можливість для популяризації ікону. В тому числі, ну і тим паче тут цільова аудиторія саме цих ютуберів. Тобто я ходжу по всій локації і кожен раз мене зупиняють сфотографуватися. Очевидно, що Ютуб простір має бути на будь-якому типу конів, тому я не бачу тут нічого такого поганого. Насправді стенд дуже важливий. Дуже важливо, особливо зараз, тому що український Ютуб росте, український Ютуб тільки зароджується і дуже багато нових імен, нових облич. Є, звісно, легенди. Легенди нікуди не діваються, їх всі знають. Я якраз Ні. Дякую, дуже красивий комплімент, але я себе не буду ставити в рівень з людьми, які ведуть український канал роками. Буквально десятиліття вже. З якого року, я не знаю. І я чесно вдячний їм за те, що вони є. І я вдячний за те, що вони прийняли мене в свою групу. Тому що, ну, де був я і де вони. Але да, це правда. Зараз дуже класно, що є навіть небагата частинка того Ютубу українського, який є насправді зараз. Ця частинка сьогодні була присутня. Да, більшість по іграм. Були деякі канали, я знаю, Well Movies, чудовий кіношний канал. Було б класно, якби було трошки більше, можливо, інших жанрів з Ютубу. Але загалом, для першого разу сьогодні було дуже важливо і дуже класно те, що люди зібрались загалом, і те, що були підписники, були глядачі, які просто прийшли запитати, познайомитись, провести час, я не знаю. Це дійсно, це правда, це дуже важливо, те, що зараз відбувається, бо навіть якщо ми не великі, хтось великий, є у нас великі імена на Ютубі, всіх знають, я і сам не перечислюю їх. Але дуже класно, що навіть от невеличкі канали, середні, крупні, вони сьогодні зібрались тут, і просто ми ручкаємось, здороваємось з людьми, і це просто перший раз, коли ми знайомимось з людьми публічно. Коли в останній раз можна було говорити з людьми публічно? До 19-го року, до ковіду? Можливо, і то я не пам'ятаю, що були такі дійства більш тісно пов'язані саме з YouTube напрямком. І наразі, наприклад, коли я розпочинав свій канал, я пам'ятаю ту підтримку, яка була від вже існуючих каналів, і від тебе теж конкретно, до речі, я це ніколи не забуду. І це вартує багато. Навіть знаючи, що ти, можливо, робиш щось неправильно, щось погано, поки наб'єш шишки, якийсь досвід, ця підтримка і те, що тебе от в якомусь сформованому ком'юніті приймають, це от просто не передати словами. Але це було віртуально, да, скажімо так, там в Твіттері або якимись там повідомленнями. А коли ти вживу бачиш людей і з ними спілкуєшся, ти бачиш реальні емоції і реальне відношення людей. Де можна було там подумати, що там з написом цього там повідомлення людина могла б цього не думати. Типу, ну треба це зробити, хоча ні. Тут ти бачиш, наскільки все ж таки український ютуб більш згуртований. Так, в якомусь моменті ми можемо бути конкурентами, давай скажемо так. Але у нас є мета, яка нас об'єднує, це прояв творчості, реалізації і побудови суспільного такого явища, як український ютуб, який може бути різноманітним та багатим. І тут не стає критерія придушити когось, бо хтось починає, а навпаки допомогти. І тому я хочу зробити такий висновок, що от Євген – це от для мене приклад дуже якісного контенту і дуже чудова людина, тому що в моєму випадку, коли я тільки починав, просто репост в Твіттері, повірте, для мене це було просто вау-ефект, і це було дуже приємно. З мого досвіду і трошечки до молодих каналів, які тільки розпочинають, або людей, які прийшли на YouTube-зону, які теж хотіли послухати тебе і запитати стосовно створення каналу. Я розумію, що в тебе велика кількість досвіду і ти вже дуже давно ведеш канал. І всі ці шаблонні моменти треба почати. Просто почни. Запиши тільки на телефон із поганою камерою, все чудово. Але що б ти хотів би сказати людині, яка тільки думає розпочати? Це правда. От те, що ти сказав, да. Просто почни. Just do it. Ну да, наскільки просто почати, правда? Це не так просто, насправді. Спробуй знайти свою тему, спробуй знайти свою нішу, спробуй знайти, я не знаю, тональність голосу, як ти говориш.
камеру, де ти поставиш. Тут багато насправді про що можна думати, і це непогано, тому що у тебе купа можливостей. Але насправді головне, як я по собі знаю, ну дійсно головне це консистентність. В плані просто регулярність. Робити контент просто регулярно. Це, я так скажу, це один з головних факторів, який впливає на те, як ти набираєш аудиторію. Постійність, регулярність викладення контенту раз на тиждень, двічі на тиждень – це вже добре. Тебе глядач запам'ятовує, і він буде знати, куди повертатись в середу чи в четвер після обіду, чи ввечері, чи вранці, подивитися вашу рубрику. А щодо контенту, власне, самого, ну тут же кожному своє. True Crime у нас, ну, знову ж таки, український YouTube просто непахане поле. Ти береш, що ти хочеш, тикаєш пальцем, що тобі конкретно цікаво, і робиш це. І, скоріш за все, можливо, ця ніша буде зайнята, але ти можеш спробувати. Хто знає, може ти зробиш краще за того, хто вже присутній на... Як мінімум по-своєму. Да. І, до речі, от як ти правильно сказав, що сьогодні ми зібрались, і оцієї конкуренції, до речі, не відчувалось абсолютно, бо її не існує. Я так скажу. Іноді ти можеш у себе в голові думати, ну, блін, от хтось робить так, чому я не можу зібрати там стільки переглядів? Чому там йому донатять комусь там їй, або йому донатять більше? Не думайте ніколи про себе, тому що це ніколи прям не про вас. Глядачі такі, вони перебірливі. Хтось прийде до вас і задонатить, і подивиться, і підпишеться, хтось на іншого. І тут взагалі, не знаю, конкуренція взагалі не має бути присутня як просто між авторами загалом. Не знаю, бред не говорив, але... Ні, все чудово, не Тік-тік хвилюйся. виріжемо. Я не полюбляю цей момент, це на монтажі поправив. Не завжди монтаж щось... Це не виріжаємо. Ось, друзі, на жаль, маємо відпустити Євгена. Ой. Дуже тобі дякую, що долучився до цього міні-інтерв'ю, але я буду зараз нагріти. Я маю надію, що ти долучишся до сейшена. Дуже хочу. Чесно. Друзі, в цей магазин я ніяк не потраплю. Ну, типу, я бачив вже всіх ютуберів, які такі, ну, треба до Даріуса прийти, посидять поряд, він щось питає, а потім ще якісь подарки дарує в кінці. Я не знаю, мені не треба подарунки ніякі. Підкупаю. Але, було б гарно. Тоді домовимося. Домовились. Дякую тобі ще раз. Дякую тобі. А тепер саме головне питання, яке, напевно, бентежить, свербить всіх моїх колег, і навіть ми про це також спілкувалися в форматі інтерв'ю. Подальша доля нашої зони. Ми розуміємо, що це був експеримент, це була імпровізація. І у нас виникло питання, чи це буде традиційною зоною для цього фестивалю? От саме зі сторони погляду організаторів. Як для вас це все пройшло? І чи ми маємо надію, що в наступному фанконі ми будемо також присутні і наша зона? Ну, я на це, в принципі, вже відповів до цього, що так, ми в цьому зацікавлені. Якщо вам це потрібно, це нам цікаво, звичайно. Так, якщо нам це потрібно. А що нам треба робити? Давай так. Просто реагувати на те, коли ми відкриємо заявки. Подаватися, анонсувати свою участь, підтвердити графік, коли ви точно будете, і писати свої пропозиції, що ви хочете, щоб ми додали, щоб нам змінити в цьому всьому, і як ви це бачите. Тому що ми з боку організаторів, ми можемо зробити технічну частину, але саме ютубери мають сказати нам, що нам треба додавати та змінювати, щоб покращити цю зону. Тож, друзі, колеги, якщо ви дивитесь цей випуск, обов'язково залишайте свої враження, свій фідбек і, можливо, якісь цікаві ідеї для того, щоб наступний фанкон провести ще більш масштабно, ще більш цікаво і ще більш фаново. У мене на сейшені типовий останній блок – це завжди звернення до глядача, такий умовний вільний мікрофон, де зазвичай мої гості щось розповідаючись, радять або там якесь звернення конкретне. Там, не робіть це або робіть це. Ти як організатор, що б ти хотів би зараз, звертаючись до глядачів, щось сказати? Можливо, у тебе є якісь зауваження стосовно відношення до фестивалю, або, можливо,
ти хочеш закликати людей до якоїсь підтримки. Може вказати на якісь проблемні моменти фестивалю, які ми, як відвідувачі, не знаємо, і де зі сторони глядачів і відвідувачів ми можемо якось допомогти, щоб цей фестиваль поп-культури та підтримки продовжив і далі відбуватися. Від себе я можу сказати тільки, мабуть, дві речі. Перше, це ми б хотіли бачити якомога більше відвідувачів. От просто ви це дивитесь, вам це цікаво, приходьте на наступний раз. Це буде прикольно. От. А другий момент – це те, за що ми виступали з моменту Комікон 2018. І це стосується саме учасників фестивалю і відвідувачів, саме косплеєрів. У нас завжди була проблема, що люди на початку не розуміли, що людина в костюмі – це не аніматор, це жива людина. Ну, ти, мабуть, знаєш, коли там ти йдеш, а можна з вами сфоткатись, можна з вами сфоткатись. Окей, це нормально. Але коли тебе ніхто не питає, до тебе хтось підлітає, такий, о, давай сфоткаємося. І ми з 2018 року, у нас завжди, ми про це писали в соцмережах, у нас стояв велетенський банер там на івенті, що косплей не дорівнює згоді. Тобто, якщо ви хочете сфотографуватись, будь ласка, спочатку підійдіть, спитайте. Якщо вам скажуть, так, можна, тоді фотографуйтесь, ну і бажано все одно тримайте якісь рамки. Тобто, якщо це там хлопець або дівчина там в якомусь або напівоголеному там оголеному цьому обладунку, або костюмі, це нічого не означає. Це просто образ. Тому спочатку спитайте. І до чого я це все веду? Цього разу я на собі це протестував. Якщо ти пам'ятаєш, я не знаю, ти бачив чи ні, був стенд Макса Кідрука, де був він в костюмі брахіозавра. Так. Ми не могли пройти повз, і ми прийшли до нього брати автограф в костюмах тірексів. Йому це дуже зайшло, а я вирішив, що ну, якщо я вже в цьому костюмі, я пройшов там 100 метрів, мене просто там зупиняли на кожному кроці, я піду погуляю по івенту. Ну, знаєш, як Адам Севич з Мізбастерсів. Зрозумів. Коли він одягає якийсь костюм, там типу або Тоторо, або цього Хеллбоя, і гуляє, з ним всі фоткаються, а потім він в кінці знімає маску і такий фоткається, а це був я. Все простіше, він просто був таємним ревізором на фанконі, щоб ви не впізнали. От, так я до чого? Що я гуляв хвилин 40, зі мною фоткались купа людей. Але що я відмітив? Кожен раз мене питали, чи можна сфоткатись, можна вас обійняти, типу можна там, навіть маленьке там, діти, або, я пам'ятаю, там чувак так нормально в віці, там десь 50+, такий, можна з вами сфотографувати, а можна я стану поруч? Тобто, оце дуже круто, і мені це дуже подобається в наших відвідувачах, тому що всі зберігають, знаєш, як дистанцію і простір людини, з якою вони знаходяться на івенті. Як мінімум повагу, поважають. Так. Це те, що я казав, що у нас на івенті головна наша фішка, що ми вимагаємо від усіх, від учасників, від гостей, будьте самі собою, але не заважайте іншим. І все. До Євгена, у мене є декілька питань, які я хочу з вами підкреслити. Буду радий відповісти, так? Таке питання. Це перший фанкон, це не те, що як комікон, який був раніше, а формат, який зараз от відбувається. Ми просто зараз наприкінці цього дня і можемо зробити такий висновок, як все пройшло сьогодні. На твою думку, наскільки все пройшло чудово, що тобі найбільш сподобалось і що, можливо, не сподобалось? Я одразу скажу, овації на фоні говорять самі за себе. Я не дуже добре знаюсь про косплей, чесно зізнаюсь, в аніме я повний нуль. Але я сьогодні прийшов, очевидно, не весь косплей по аніме, але всі дуже гарні, всі дуже красиві, навіть в тому, що я не розбираюсь. Взагалі атмосфера така трошки, я не знаю, навіть, звісно, сьогодні спекотно і жарко, і дихати трошки нічим, але я чую людей на фоні, і вони всі в захваті. І я знаю, що я в захваті, і це не тільки через пиво. Але, це перший, я дуже сподіваюся, не останній фанкон, тому що дуже класний формат, і він заслуговує на те, щоб люди збирались от такою масивною групою і мали хоча б день-два насолодитись тим, що їм подобається. Якесь хобі, комікси, кіно, косплей, просто знайомства, якісь розвіртуалення, настілки, вибачте, настілки. Супер, я не знаю. Не хвилюйся, я зараз скажу підкаст. Буду плюватися на мене. Нічого. По традиції, на сесії ми постійно даримо подаруночок нашому гостю.
Це як згадка про наше з тобою інтерв'ю, про наше спілкування, і щоб коли ти побачиш цю річ, ти такий: ей, спілкувався з Богданом. Хто такий Богдан? Це новний. Не будемо про це наболівше. Я чесно скажу, я до цього не доклав руку. Тут вже пані Келі обирала подарунок. Це було все спонтанно. Зазвичай обираю дуже погані подарунки, тому тобі пощастило. О, ні, ну це клас. Тобі на згадку про наше з тобою спілкування. Щоб ти зрозумів, у нас вдома стічей, я не знаю скільки, штук 30, мабуть. Різних. Взагалі. От різних. І такого немає. Я захоплююсь цією жінкою, яка обрала цей подарунок. Клас. Дякую. Дякую. Друзі, я розумію, що, можливо, в форматі нашого спецвипуску ми поговорили, напевно, не про всі можливі питання, які могли виникти у вас на фоні фанкону. Обов'язково залишайте коментар, і ми можемо також додатково на них відповісти, і також Арк зможе додатково надати якусь інформацію або відповідь на ваше питання. Дуже вам дякую, що ви завітали на фанкон 8 та 9 червня. Обов'язково завітайте на наступний фанкон, тому що я вірю, що він буде ще більш яскравішим і більш масштабним. І також обов'язково залишайте ваші ідеї, що б ви хотіли побачити на наступному дійстві. Дякую за перегляд.